Друзі, я знову в ефірі. Будь ласка, долучайтесь. Зробили диверсію маленьку. Не знаю, не впевнений. Я не дуже прихильник теорії конспірації, але що сталося? Ось у мене тут котики, собачки перегризли провода. Провод був включений, я хотів, щоб вам тут зайві шуми якби не потрапляли, тому вдягнув слухавки з мікрофоном, але вони не потрібні. Вітаю всіх сонячної Аризони і продовжуємо наш сеанс обіцянок. Обіцянок людям, обіцянок нелюдям і все таке інше. Є звук, є зображення. Дуже дякую вам за те, що долучилися. Повторюю, хочу я попередити журналістів України, які вважають себе журналістами, або які, наприклад, ну, показують журналістське свідоцтво, посвідчення, коли вас десь зупиняють і вам десь треба пройти. Будь ласка, ми кажемо, від great power comes great responsibility. Тобто з великою владою або можливостями також приходить велика відповідальність. Коли ви стали журналістом, це як лікар. Якщо лікар лікує тіло, журналіст лікує душу. І коли ви цю клятву Гіппократа свою журналістську порушуєте, то це ви робите страшний гріх і страшний злочин. І ви це не розумієте. Але якщо ви просто поміркуєте про таких так званих журналістів Росії, як Соловйов, Кисельов, да, та інших, ви побачите, що ця так звана журналістика і обробка мізків людей зробила, коли люди з Росії, з якогось там навіть Дальнього Сходу їхали, щоб потрапити в район бойових дій і стріляти в українських громадян. Ось що робить журналістика. І хто мені буде казати, що журналісти – це просто такі інтелігенція, це такі ботаніки і все таке інше? Ні. Повторюю про доктора Геббельса, да, який був міністром пропаганди Третього Рейху. Цю людину признали злочинцем. І його повісили, якби він сам себе не вбив. Не закінчив життя самогубством. Будь ласка, пам'ятайте про Геббельса вранку, звечора, коли ви встаєте, лягаєте. Будь ласка, собі це нагадуйте, тому що не буде більш того, що було. Тому що ми будемо боротися з цим свавілем системно, професійно. І ми розуміємо, що саме є паливом для цієї проблеми. Одним з цих кусків, скажімо так, дерева чи цього брикета, це є журналістика, коли вона є неправдива, коли вона є необ'єктивна, коли журналісти не відповідають за свої слова. І я вам поясню ще раз, шановні українські журналісти, що до того моменту, коли ми ведемо законодавство, коли кожне джерело масової інформації буде відповідати за свою інформацію фінансово, так як це ось по всьому світу і зроблено, поки ви побачите, як одні закрилися, бо обозріватель там щось написав на Сім'янченка, а воно все не підтверджується. І Сім'янченко обозріватель в суд, і суд 8 мільйонів доларів. І все, і обозріватель хлопнувся і закрився. І все. І люди, які закриваються, їм не буде права займатися журналістською діяльністю більш. Якщо вони, це такі правила, вони існують де завгодно. Що якщо людина скомпрометувала звання журналіста, його вже журналістом не вважають. Він там може бігати якесь там третєсортне видання, щось там за копійки щось робити, але вже кар'єру справжню журналістку ця людина в суспільстві не зробить. Але до того, як ми ведемо такі закони, ми будемо обов'язково розслідувати діяльність журналістів, які в змові з узурпаторами влади в Україні робили дискримінацію національно-визвольного руху у вигляді, наприклад, дискримінації якоїсь жлтухи, якоїсь там сенсаційних якихось там новин, які не підтверджуються потім, да? Але перше враження вже є у людей, да? Які вони роблять проти конкретних якихось осіб, які намагаються боротися з цим свавіллям. Ми все це моніторимо, ми все це, архіви є, досьє є, все буде добре, все буде так, як ви звикли, да? Ви звикли до своїх більшовицьких цих правил.
цими більшовицькими правилами ми з вами і вчинимо. І ви будете відповідати за свою журналістську так звану діяльність, бо ви підете, ну, в кращому випадку, на лаву підсудних. Це вам ще дуже-дуже повезе, якщо буде вистачить у людей терплячки вас до цієї лави довести, і нічого, щоб з вами не сталося, поки вас до цієї лави будуть вести. От. Бо ви є злочинцями, і ви є людьми, які пішли на змову. Ви є conspirators, тобто ви є людьми, які пішли на таємну змову для того, щоб виконати чиєсь доручення або завдання, і це є незаконною діяльністю, це є злочинною діяльністю. Відносно поліцейських і всіх цих бравих цих космонавтів, які живуть по мусорським общагам, тихенечко собі приїхали на роботу, да, там в общазі потусувалися, повдягали ці всі бронежилети, всю цю, це ви черепах себе витворюєте. Дивіться, з вами є дуже багато засобів боротьби. І є дуже багато засобів, щоб вас покарати. І ви поки що користуєтеся, знаєте, якимись тим, що у нас є якісь гуманні відчуття. Бо можна дуже просто сказати фас, і там двох-трьох з вас вже буде просто покарано для того, щоб всі побачили, що, чим це може закінчитися. Ну цього не робиться. Робиться все системно, робиться все цивілізовано і правильно. І я до вас звертаюсь, і багато разів вже звертався. Залиште собі шанс вискочити з цього лайна. Не варто ті 11 тисяч гривень, які вам платять, за те, щоб бігати і когось там трощити. І не буде беркуту, ви не розумієте, не буде поліції особливого призначення, так, до чого звикли ви. Ви всі будете сидіти в концтаборі, ми всі вас закриємо за колючку, і ви там будете сидіти, і якщо треба, 3 роки розслідувати вашу діяльність, ото 3 роки ви там будете сидіти, розумієте? За колючим дротом, до котрого підведена напруга, щоб нікуди ви не бігали і не думали навіть про якусь маячню. І будете ви сидіти в фільтраційних таборах, якщо треба, і по 3 роки, поки ми з кожним з вас не розберемося, де стояв, хто стояв поруч, що робив, що кидав, що не кидав, стріляв, не стріляв. Ми все розберемося. Є засоби, методи, і всі ви повідкриваєте свої роти, і більш, як ви себе поводили там на каналах телебачення, борзо, більш ви так себе поводити не будете. Ми з вами всіми розберемося, і Беркуту, і поліції особливого призначення не буде. І ті, хто думає, що в Україні ви можете залишити методи правління Януковича, ви дуже сильно помиляєтесь. Ви самі дали нам дуже багато зброї. Ви дали нам зброю у вигляді вашого саботування, розслідування та покарання вбивць Майдану. І проти людей, які стануть за те, щоб створити український Мосад, знайти цих вбивць і покарати їх, як вже як получиться, тому що українська Феміда приватизована і зґвалтована, і одежу з неї зняли, і раком її поставили, і там на ціпку тягають, як рабиню сексуальну. Ось що є українська Феміда. То якщо така організація почне з цього, ніхто цій організації слово кривого у світі не скаже. А що ви там скажете через свої обозрівателі, через своїх цих продажних журношлюх, то нам це, по-перше, до спини, по-друге, ми ці журношлюхи ще попереписуємо, і ці журношлюхи теж підуть в концтабір, якщо ви не розумієте. Будуть каторжні роботи. Ніхто вас не буде карати цими легкими покараннями. І стріляти лоба зеленкою ніхто мазати не буде. Бо розстріл – це почесна смерть солдата. У вас такого не буде. У вас буде шибениця або каторжні роботи. Що те є дуже неприємно. Зрозуміло? Тому, будь ласка, я розумію, що ви зараз на вашій вулиці свято. Я розумію, що ви зараз думаєте, що ви лорди життя. У вас є посвідчення, у вас є щити, у вас є криша у вигляді вашого начальника і все таке інше. Не треба з мене робити екстремала тільки. Я вас дуже прошу. Я дуже людяна людина. Я дуже людина, яка за цивілізовані методи. Я це доказав своїми вчинками, і весь світ це побачив. Не просто Україна, а це побачив весь світ. І політики в Вашингтоні, і всі. Я ж не просто так йшов своїм шляхом. Я ж не просто так ніс свій хрест. На протязі 3,5 років Андрій Полтава. Да, це через розгон бомжів, але не тільки розгон бомжів. Ну це бомжи, да, ти вважаєш? Тобто, давай, слухай, ти можеш, ти в мене в друзях, ну я не бачу, щоб я тебе міг вивести в прямий ефір.
ти якби... Це Андрій Полтава. Ти якби міг би вийти не з комп'ютера, а з якогось мобільного девайса на комп'ютери закрити, ти б мене з'явився. Я б тебе вивів, то ти б, ну, розказав би там про бомжів. Бо я так розумію, що, бачиш, що відбувається, що в вашому суспільстві чомусь є люди, а є бомжи. Чомусь у вас це не одне і те ж, Андрій. Розумієш? А як життя може скластися у людини, да? Поки що руки-ноги працюють, можна ж на Майдан прийти і попити каву. Правильно, Андрій? Ну, ноги-руки працюють. А що станеться, не дай Боже, я тобі тільки ну, добра ну, бажаю. Бо ти є для мене український громадянин, ти для мене є український генофонд, і для мене це якби дуже важливо. От. А що станеться, коли, не дай Боже, якась хвороба там, знаєш, в цьому позвонку, і ти вже рухатися не можеш, і вже хтось тебе якось повинен там катити, а нема кому катити в цій колясі чи ще щось. От що ти будеш робити? І не дай Боже, десь під міст і навіть жебракувати. І далі що? І ти вже будеш вважати, що ти не людина, чи ти будеш продовжувати себе вважати людиною? Ну, це такі філософські розмови ми можемо проводити дуже довго, але, на жаль, та кастовість, яку я побачив в Україні, і тебе, Андрій, вона не минула, і Зозулю вона не минула. Бо Зозуля сказав, це не протестувальники, це бомжи, Зозуля сказав. І на це, у вас, може, це нормально вважається? На Заході, коли це всі почули, всі просто, ну, офігели, якщо можна так сказати. Зрозуміло? Тобто у вас, цим він сказав, що бомжи – це не люди, це не якісь рівноцінні громадяни чи щось таке. І це... Тут же від цього відвикли. Тут звикли, що всі однакові. Що ти бомж, що ти сенатор. Просто в тебе різні можливості. Але ти ви однакові. Отже, давайте повернемося до мусарів, які там хтось вважає, що вони там вас охороняють дуже сильно, порядок там. Ну, про відсоток розкривання злочинів я просто помовчу. Нікого блокувати я не буду, кожен має право на свою думку. Але я хочу сказати, що порядок наводиться не тільки поліцією. Народ має право теж навести порядок. І якщо цей народ починають тероризувати, то народ за традиціями, до речі, ОУН, УПА, має право на так званий народний антитерор. І люди, які роблять злочини, вже вас дуже багато засвітилося, вже вас дуже багато ми знайшли, вже дуже багато ми збираємо додаткову інформацію, ви всі будете відповідати. Ми проведемо обов'язково, незважаючи на весь ваш спротив інформаційний, на всі ваші вкиди. Коли ви почнете розказувати, який там Ташбаєв рука Кремля, ну ви вже сраку мене можете поцілувати, вже всі нормальні люди, окрім дебілів, запевнилися, що не буває таких консервів, які 20 років сидять в Америці, закинути, наприклад, Службу зовнішньої розвідки Росії, да? І потім вони вскриваються і їдуть в Україну. Для цього в них є більш дешеві консерви. Це дуже дорого людину 20 років тримати в Сполучених Штатах Америки, зробити легенду, щоб воно сиділо там, нічого не робило, і щоб його просто так по-тупому використати. Розуміло? Тому всі свої ці теорії можете засунути в сраку. А які мені платить гроші Путін, Медведчук, Юля, Порошенко, там все, мене в цьому звинувачили, то я це теж продемонстрував, яким чином людина заробляє гроші, якщо їй треба. Да? Ніяка консерва 2 роки за кермо вантажівки сидіти не буде. Я все це вже давно спростував і доказав. От. Хто просрав УНР колись? Розкажіть нам, будь ласка. Ну, я не можу вивести в ефір людину, я без задоволення, Андрій Карпов. Андрій Полтава, ти мене бачиш, ти мене чуєш. Слухай, в тебе є, я впевнений, що в тебе є телефон. Да? Ти там збирав на відпустку на Мальдіви, пам'ятаєш, да? В тебе є телефон. Виключи комп'ютера, вийди з ефіру, зайди з телефоном, я тебе виведу, поділимо екран, і ти скажеш свою точку зору. Вона дуже важлива, бо такої точки зору притримується дуже багато в Україні людей. Давай на це на цю тему з тобою поговоримо, як нормальні цивілізовані люди.
Так, ну давайте не будемо. Да, вийде в стрим і висловлюється. Давайте не будемо нікого принижувати, ображати. Нічого це не треба робити, бо будь-які дії, якщо і треба щось робити, то треба спочатку знайти докази, да, і вирішити, чи ця людина винна в тому, в чому ми її підозрюємо, чи ні. А потім вже. Да, так. Подивимося, Полтава зараз, якщо він вийде з цього комп'ютеру, бо комп'ютер я не можу додати, в комп'ютері нема такого. Якщо він розлогиниться і зайде під телефоном, то може ми його додавимо. Ну, а поки що, я прошу вас, друзі, хто бачить цей ефір, дивіться, аналізуйте. Я знаю, що ви все аналізуєте. Іноді ви забагато аналізуєте, бачите те, що ну, там якусь чорну кішку в кімнаті темній, а її там нема. Андрій, я бачу, що ти тут, але дивись, я не можу тебе додати. Ну, ти з телефону ти? Ну, слухай, якщо в тебе включений якийсь ще девайс зараз, то не з'явиться іконка, розумієш? У мене іконка не з'являється, дай я подивлюсь. Не можу я тебе додати, розумієш? Не можу. В тебе, якщо включений якийсь девайс, я не знаю, де ти знаходишся зараз. Якщо два девайси включені, то іконка не з'являється. Не можу тебе додати до ефіру. Так, як я сказав, ну. Андрій, ну, дивись, якщо немає іконки, в мене телефон, на якому я додаю всіх, кого, хто бажає, наприклад, вийти в ефір. Багато людей, я бачу, вони з мобільних девайсів. При цьому ти повинен бути розлогінений там, з планшета або з комп'ютера, або вони виключені просто повинні бути і все таке інше. Тоді я тебе зможу додати. Спробуй, знаєш, ну, вийти, знову зайти, чи щось таке, якщо ти мене чуєш. Ну, слухайте, він вміє палити ват, це добре дуже, да. Але якщо людина, ну, в нього зовсім друге бачення, ну, так, це корисно. З Андрієм возитися це корисно, тому що, ну, так вважає дуже багато людей. І треба вислухати їхню логіку, і, може, ми побачимо, де логіка зовсім не... Так, що треба бути друзями. Ну да, він що в мене на друзях? Він в мене друзях, я його додавав нещодавно, я пам'ятаю. От, ну така справа. От, ті, хто розумні люди, які розуміють, що ну, або треба щось робити, або не заморачувати собі голову. Да? Якщо ви не заморачуєте собі голову, то тоді ці інструкції вас якби не стосуються. Якщо ви вважаєте, що треба щось робити, то робити треба з того, що треба створювати паралельні якісь двіжухи, да, скажімо так, народні, які можуть бути альтернативою того, що це все абсолютно, абсолютно приватизовано. І воно не працює, воно дисфункційне. І про це сперечатися не треба. Про це достатньо подивитися на наслідки їх хазяйської діяльності, або політичної, або державної діяльності. Все. Це головний доказ. Це доказ, який ніякий порохобот, там, якийсь там прихильник ще чогось, не може з цим не погодитися. І коли вони з цим погоджуються, то тоді їх треба зупиняти, коли вони починають казати слово «але». Коли вони кажуть, да, все погано, в мене є питання до Порошенко, але, і от коли вони кажуть слово «але», далі, слідкуйте, пішла псевдологіка. Далі пішло, люди починають самі себе заколисувати, що все нормально. Ну, я не збираюсь переконувати, я збираюсь людині дати можливість нормально в етері висказати свою точку зору і... Я думаю, що я знайду відповіді на те, щоб Так. Вінниця проти Пороха. Ну, Вінниця дуже добре. Ну, все позакривав. Так, Андрій, зачекай. Ну, чому я не можу тебе додати? Ми в друзях? Перевір, будь ласка. Ми повинні бути в друзях. Так. Андрій Карпов. Да, я спробую тебе тут набрати, може ти з'явишся. Андрій Карпов. Так. Надіслав тобі запрошення. Не знаю, чи воно спрацює, бо я пам'ятаю, що повинна бути завжди фактично іконка. Подивись, чи вона з'явиться.
повинна бути іконка. Хтось мені вже казав, що чи не хочеш ти з Полтавою в прямому ефірі. Battle of Giants, да? Битву гігантів, багато людей хотіло побачити. Дуже неприємно те, що ти не можеш вийти. Дивись, якщо там все одно не виходить, подивись, може в когось ще є девайс, хто поруч з тобою, через який можна підключитися в ефір, і іноді можна навіть, ну, вже під ім'ям когось там, твого товариша, спробувати. Ну що, він патріот, він палить вату, він робить, в нього є, як це, вата-шоу. Відоме шоу таке, я вважаю, досить корисне, досить таке демонструюче, як це сказати. Там, якщо це просто сказати, ну, своїми словами це назвати, це, ну, в расову теорію я, може, дуже не вірю, але тут перевага українського генофонду над російським, ну, якщо піти і подивитися вата-шоу, то це дуже добре видно. І я вважаю, що Андрій Полтава робить правильну справу. Але багато людей, які не працюють, да? Ну, Андрій, ну, я не знаю, що робити, ну. Як таким, яким чином ніяк не можеш ти? Ти не розфрендився випадково? Вийди з ефіру, подивись, що ми в френдах. Подивись. Якщо ти не розфрендився, ну ти ж повинен бути... Що за маячня, не знаю. Так. Ну, я тебе повинен попередити, що якщо ти будеш дискусувати зі мною, да, то я не буду тобі ordinary вата, да, цей, ну, ватник, який там на той стороні ти звик, там, паспорт собачки їм показати, а вони ЛНРовські показують. Ну, смішно було, смішно. Молодець, я ж нічого не кажу. Але, розумієш, багато людей, які допомагають, да, там, патрони подають, як вони кажуть, але при цьому вони виправдовують те, що відбувається в Україні. При цьому ці люди чомусь вважають, що подвійні стандарти – це нормально. Так, почекайте, не ображайте Карпова. Правильно, каже людина. Це цей Андрій Полтава, відомий, автор шоу, вата-шоу, який чморить всіх цих ватників. Дуже гарно в нього це виходить, в нього достатньо гострий розум. Але він пішов пити каву на Майдані. Я, чесно кажучи, цього не сподівався. Коли там Олєшки, ці всі Бірюкови побігли, то для мене це було природне. Ну, коли я побачив, що Андрій Полтава пішов пити каву, для мене це було, ну, це сигнал того, що багато людей все ж таки в полоні, я вважаю, своїх. Так, ну, не знаю, що робити. Френди, да? Андрій, ну я не знаю, що робити. Я перший раз бачу, що людина в мене в френдах, і я не можу вивести. І в тебе смартфон, я так розумію, правильно ж повинен бути. Да, я подивлюсь, може тобі тут в приваті напишу зараз. Так, ну якась повна маячня. Як я не можу тебе додати? Що відбувається? Нема опції, нема. Андрій Полтава, нема опції тебе додати. Я не розумію чому, або ну ти ж не з якогось там Самсунгу, ти ж не можеш дивитися якомусь там Самсунгу за 300 гривень, правильно? В тебе якийсь повинен бути телефон, який ти з цього телефону, якщо можеш вийти в Facebook стрім, то ти повинен бути в змозі тоді долучитися до стріму. І чомусь, я не знаю чому. Полтава і Паша Дальнобойщик одно і те ж. Ну, якщо це стосується Порошенка, то да, я думаю, що в них дуже
Хуяві. Це ти. А, це у вас якийсь телефон такий, да? Смішна назва. Так, топ. Забанений. Хто забанений? Полтава? Та ні, чому йому. Він забанений там, але він це другий аккаунт. Он спочатку должен кинуть запрос, зелена іконка. Пусть сам іконку нажмет. Ну, не знаю, він там вже намагається. Ну, чому Карпов такий привілей? Тому що я думаю, що людина заслуговує такої уваги. Андрій Полтава, я вважаю, він заслуговує уваги, він заслуговує бути почутим, він заслуговує, ну, якогось достойного опонента мати в прямому ефірі. Я думаю, що це нормально. Це абсолютно природне. Якщо це не... Він сам не хоче цього, ну, не знаю. Не знаю, що сказати. Він намагається, але я не бачу, не з'являється іконка камери, і я йому надіслав запрошення. І це запрошення він може не бачити. Да, написано, що відправлено. Але він може його не бачити, тому що в нього... Добре, ладно. Давайте не будемо придумувати, що він там боїться. Я думаю, що він сильно не боїться нічого. Андрій, давай ще раз потім якось будемо пробувати. Перевіриш там всі свої девайси. Ну, не розумію, що відбувається. От. І такі хотів би зробити попередження. Чому? Тому що, ну, справедливість вона є, вона існує. І справедливість повинна перемогти. І люди, які думають, що, слухайте, давайте не розкачувати, да? Тому що там і Путін може напасти, і те може статися, і все може статися. То я з вами, ну, згодний. Давайте не будемо розкачувати, давайте будемо точковими ударами. Для початку покараємо вбивць Майдану. От, на жаль, нема Полтави, да, в ефірі. Так, іди гуляй, цуценя дурне, іди гуляй. На жаль, Полтави нема. Хотів би я почути його думку. Ну, він там може щось написати, наприклад, да? Мені цікава думка цієї людини, яка виступає за закон, за порядок, да? Проукраїнськи налаштована. Мені цікава думка цієї людини, яким чином він вважає, 4 роки не можна нікого покарати, збивць Майдану. Як він дивиться на ініціативу, якщо народ візьме ініціативу в свої руки, створить слідчий орган, створить свою силову структуру і, нарешті, вчинить справедливість. Мені цікава думка Полтави, ну, він, коли там буде в нього можливість, він відповість на це запитання. Добре, в кого є якісь запитання, будь ласка, я буду на них відповідати. Якісь організаційні, або план порятунку України, як, да, це люблять мені надсилати. І всі ці діла, будь ласка, я зараз можу вам відповісти, поки Полтава ще, може, шукає. Так, яка адреса для листування? Ви мені можете написати в лічку. Там ви мені можете пояснити, яка саме вам потрібна адреса, і тоді цю адресу я вам надам. Чи ви хочете приймати участь в першому національному українському конгресі? Це окрема адреса. Чи ви хочете долучитися там до спротиву, до розбудови підрозділів, інфраструктури, керівництва, розвідки, збору, обробки інформації, благодійної діяльності? Все, що завгодно, для цього треба писати на іншу адресу. Тому, будь ласка, напишете мене, спитайте, я вам скажу. Лекцію про ножі, ну, не знаю, лекція про ножі може і буде. Да, Полтава трошки нам перебив. Так, завтра, до речі, Сергій мені нагадує, завтра в Мамбл, це така звукова такий форум, завтра в цьому Мамблі буде... До вас приватні повідомлення неможливо написати. Ні, неправда. Вони просто потрапляють в спам, я потім піднімаю їх спаму, я всім відповідаю, навіть тим, кого начебто програма блокує. Значить, завтра буде в неділю, це буде за вашим часом, здається, скільки там часу, я навіть вже забув. Буде конференція, в яку можуть долучитися багато людей і саме голосом питати
питати якісь запитання. Назвали чомусь, як, щоб мільйон людей вийшов на вулиці. Я, чесно кажучи, в цю ідею не вірю, що мільйон вийде на вулиці, але побалакати можна. Тобто завтра через цю платформу Mumble, так звану, тобто якщо у вас персональний комп'ютер, я там зроблю пост, на яку ви йдете ссылку, туди просто йдете, там відкривається вікошко, і там не треба ніякого пароля, хоча там питає вас пароль, не треба пароля, просто ім'я своє, там прізвище, чи будь-яке там ім'я, чи прізвище, напишіть, і ви долучитеся до цієї платформи, в якої там до 10 тисяч людей одночасно може розмовляти. Так, інфа про конгрес, будь ласка, наберіть без помилок в Фейсбуці, перший Національний український конгрес з одним С. І ви знайдете, вам відкриється ця сторінка, і ви все прочитаєте. Як додатися до Mumble, інструкції, тут нехай людина напише в коментарях, будь ласка, якщо є. Щоб написати в лічку, не треба бути мені другом, ви можете написати мені, не будучи другом, і я знайду ваше повідомлення. Інформація про конгрес, ще раз. Перший національний український конгрес з одним С. Набирайте, відкривається фейсбучна сторінка, там написано, що це за конгрес, який приблизний план роботи цього конгресу. І внизу написана адреса електронної пошти, куди ви можете надіслати запит на те, щоб приймати участь у конгресі. Думка про тячистів, ну, люди, в яких... Тячівці – це люди, в яких терпіння, скажімо так, закінчилося, да? Був емоціональний такий вчинок. У мене самого такого в 15-му році був емоційний вчинок, коли я сидів в своїй хаті в Фініксі, і я продивлявся сайт Верховної Ради, і я дивився на новітню редакцію закону про військовий стан, і на моїх очах вони взяли вже закон, який проголосований, підписаний президентом, і вже опублікований на сайті, вони взяли на моїх очах, прибрали цілий параграф. Я коли це побачив, я був в такому шоці, і я прочитав цей закон, побачив там пожиттєву узурпацію влади, можливість її дуже легко. І я сказав, що я проти такого свавілля, я вийду на Майдан. І я сказав за два тижні до того, як я вийшов на нього, попередив коли. Тисячу людей поставило лайки, і що вони хочуть теж приєднатися. Прийшло десь людей 250, залишилося 25 зі мною. Отак от було. Тобто, ну, все-таки емоційний трошки був вчинок. Нічого я не планував. Я навіть не думав, що якийсь для цього треба бюджет, бо я планував це як, ну, акцію одиночну протесту. Потім якісь люди, які приїхали з інших міст, ну, там нам допомагали волонтери з їжею, а якісь цигарки чи щось таке, ну, я вже там в своїй кишені щось людям купляв. Але, ну, не було навіть бюджету, я ніколи не планував. Я думав, ну, буду сам стояти. Я на це, ну, рішився. І все, я вже ні про що більше не думав. От. І в них вийшло саме таке. Під час покладення квітів Героям Небесної Сотні, люди, які були на Майдані, які ще в пам'яті є ці жахливі події, коли вони побачили провладних щурів, які прийшли туди отмітитися, да? Ну, галочку поставити перед народом, що вони начебто теж. Ну, ви ж розумієте, що вони всі на цій крові прийшли до цієї влади. От. Люди не витримали і почали з ними розмовляти на підвищених тонах і поставили їм ультиматум, що ви збираєте позачергову сесію, і на цій сесії ми вимагаємо, щоб ви винесли недовіру Порошенку, що не є нічим таким смертельним або страшним. Ну, винесли недовіру президенту. Ну і все. Ну, нічого страшного. Ну, слухайте, у нас губернатор Аризони Джен Брувер, ця мужня жінка, Обама прилетів, Air Force One, президент Америки, вона йому руку не подала. Ну, бо вона не згодна була з його палесі. Та й все. То що? І що? Повісили, розстріляли чи щось таке. Ну, у вас раби, які в цій районі держадміністрації, вони злякалися, і все пішло до того, що і шини запалилися, да, і люди поїхали кудись і туди, і в Києві вже їх почали там пресувати, і все таке інше. Зрозуміло. Тобто, таких людей, я впевнений, по країні дуже багато, але цим людям треба нормальне керівництво, організація і консолідація всіх цих зусиль. Це все повинно бути сконсолідовано і направлено не в вигляді, що ми піском кидаємося їм по очам, а що це вже не пісок, а це вже каменюка. Якщо ви каменюку кинете в око, це вже буде дещо інший результат. Так, про Mumble.
нехай людина тут поставить якесь там посилання, значить там в кого девайси мобільні, там треба щось завантажувати свій телефон, і в кого є... Так, Андрій, а я не впевнений. В чому ти не впевнений, я не знаю. Напиши більш розвернуто. І в кого персональний комп'ютер, то просто там я посилання зроблю, я зроблю анонс сьогодні ввечері. І посилання буде, ви на це посилання, якщо підете, то ви вже там просто набрати своє ім'я і долучитися, і ви долучитеся. Це дуже там просто, там нічого такого немає, дуже важкого. Я читав про третій Майдан, досить смішно, шкода, що вас побили. Ну, там, я не знаю, там все... По-перше, я не розумію взагалі, чому це не Майдан назвали. Це до мене хтось прийшов і сказав, давайте називемо Майданом. Якби я знав, з чим Майдан у багатьох людей якби асоціюється, ну, тобто, я думав, що у людей асоціюється це з якимсь викликом владі, да, якимсь героїчним спротивом. Ні, у більшості людей... Це асоціювалося з бомжами, безпорядками, да? Ви хочете наш Київ зруйнувати, мені казали, ви хочете, щоб весь центральний Київ в руїнах тут був і все таке. Я був в шоці. Ну, американець приїхав, мені таке розказує, я в шоці був. О. Якби я знав трошки більше про цю ментальність, я б ніколи не погодився, щоб це назвали Майданом. О. І це була маленька акція людей, які до мене приєдналися. І мета акції була лише, щоб хтось прийшов з адміністрації президента або кабінету міністрів, і ніхто не вимагав, щоб це був виключно Порошенко або Яценюк на той час, якийсь заступник, якийсь секретар, хто завгодно, і прозвітувався, що відбувається. Тому що я бачив, що ці людей вже починає заносити, вони вже починають кудись уходити від народу, від Майдану, від цілої Майдану і все таке. Я це тоді, на початку 15 року побачив, і побачив я це насамперед, аналізуючи воєнні події, да, які вони ну, там, вчинки робили, які накази давали, все таке. Я побачив такий непрофесіоналізм. Тоді я займався виключно тільки військовими питаннями, що мене це привело з військової сфери, скажімо так, в політику, де я побачив, що ну просто ну це буде біда. Це буде біда. На щастя, Росія не пішла в серйозний наступ. На щастя, злякалися вони реакції Заходу на це і почали робити політику. Їх там нету, да, і всі ці діла. І якось воно втрималось. А якби вони продовжували давити, так як вони почали під Іловайськом допомагати всім сепарам, то я не знаю, чим би це закінчилося. З таким керівництвом, з таким, не те, що керівництвом, менеджментом. Це менеджмент, це не менеджмент, це якесь, ну, я не знаю, що це таке. Всім об'єднатися, вашу інформацію постаратися передати тячівцям. Будь ласка, передавайте тячівців, ми чекаємо обов'язково всіх активних людей, які... Ви американець чи українець? Я американець українського походження. А всіх людей, які активні, які хочуть щось змінити в своїй країні на краще, вони повинні бути присутніми на цьому конгресі. Бо це повинна бути історична подія, яка повинна pave the way, тобто висілити шлях для легальний, юридичний насамперед шлях, для того, щоб української нації, українського народу нарешті з'явилися якісь важелі, механізми, для того, щоб позбавитися абсолютно повно, тоталітарно контролю олігархів над всіми державними установами. Оце проблема українського народу, і український народ заручник, і будь-який спротив одразу знищується під гаслом, що зараз не час, зараз війна і все таке. Тобто, коли вас треба загасити, вони кажуть, вам війна, а коли вони йдуть і дзвонять Путіну, або посольство українське працює в Москві, то чомусь там війни немає. От. Тобто цих подвійних стандартів треба позбавлятися. Дуже хочеться в ефір Андрія. Так, мені теж дуже хочеться, щоб Полтава вийшов в ефір і розказав мені, як Петро Олексійович веде світле майбутнє Україну. Мені, американському громадянину, який на Заході мешкає практично майже 25 років, але при цьому не губить зв'язок з історичною батьківщиною, якщо можна так назвати, з Україною, з українським суспільством. І людина, яка не по інтернетним посиланням вивчає ваші проблеми, а людина, яка їде до вас і на собі все це вивчає і бачить, з чим вам доводиться якби мати справу. Тому, да, мені було дуже цікаво. Дуже гарний
Питання Рустама, чи буде Конгрес висувати кандидата в президенти? Так, люди, делегації, які будуть їхати, які з собою там є політичними партіями, громадськими об'єднаннями, да, якимись відомими організаціями, ми всіх їх запрошуємо не просто їхати, а вести з собою свого кандидата в президенти, ці заявки всі робити і все. І ми зробимо тури інтерв'ю, будемо вислухувати людей, програми, вони будуть, кожного буде можливість виступити перед Конгресом. Потім ми зробимо дебати, де будемо їх ставити одне проти одного, і вони будуть розказувати людям, як вони бачать зміни, і як вони... Не треба плутати туризм з еміграцією, Андрій каже. Ну, я не знаю, він з ким ти там, ти зі мною, чи що? Тобто ти, що, якщо мене, то ну, я не турист, я до туристів аж ніяк не відношусь. Я воду набирати в Борисполі, беру дві ці чи чотири ці з під Маршинської, знаєш, з ручками, йду набираю воду. То це не турист, вибачаюсь, це не турист. Я виходжу, в мене розбите скло, мов БМВ і відеореєстратор вкрадено теж в Києві. Це не турист, це людина, яка живе повністю з вашими всіми проблемами. От. А якщо я турист в Штатах, то, ну... Excuse the fuck out of me. I'm fucking living here like fucking 25 years, okay? And I know everything about this country. I'm completely submerged in this culture. And I don't give a shit who think about me that I'm not a fucking American. I don't give a shit. От. Ну, сподіваюся, що це Андрія трошки наші проблеми. Андрій, що таке наші, ваші? Що це означає? Знову, да, бомжі і люди, да? Бачиш? Я тобі не ті, хто паспорт ЛНР показує. Зі мною тобі буде не так легко впоратися, я тобі це обіцяю. Тому мені цікаво, щоб ти вийшов. Але якимсь чином, не знаю, ти такий погадже, там у нас начебто грамотна людина. Я не матюкаюсь, чому? Росіянам краще видно наші проблеми. Причому тут росіян, я не розумію. А тобі США теж. От, Андрій, ти і попався. Моя лекція. Ознаки радянської людини. Андрій Полтава, я тобі докладаю спеціально для тебе і нагадую глядачам. Є три головні ознаки радянської людини. Перша ознака радянської людини. Радянській людині дуже важливо, де знаходиться географічне розташування думки або ідеї. Радянській людині це дуже важливо, бо ТАРС, телеграфне агентство Радянського Союзу, завжди казало, що якщо хтось там за бугром, то це вже не має ніякого значення. Андрюша Полтава, дозволь мені тобі відкрити Америку і навчити тебе тому, чому тебе радянська школа і радянське суспільство не навчило. Географічне розташування думки або ідеї не має жодного значення, наскільки ця думка правдива, розумна або дурна. Вона або розумна, або дурна. Я підбурю людей до кровоприлиття, а сам з паспортом США. В мене також є паспорт України, якщо треба. Я не знаю, скільки раз ти був в АТО, а я в АТО був декілька разів. Не треба мені казати, коли я підбурю. Треба, піду і зроблю. Треба, перейду кордон легально або нелегально, як захочу. Це вже від мене залежить, а не від пана Авакова чи пана Порошенка, чи ще якогось писиголовця, який буде мені вказувати, як мені жити своє життя. І прийду, і зроблю. Вас заборонено? Нічого у вас не заборонено. Нічого у вас не заборонено. Піди Пашинському, скажи, що у вас заборонено подвійне громадянство. Мені розказувати не треба. Пашинському, так. Да. Я порушник закону, як і Саакашвілі. Яким чином, скажи мені? Як я порушую закон, коли я українським паспортом приїжджаю в Україну, проходжу всі перевірки, і в мене навіть є лист з СБУ, який написав, будь ласка, використовуйте свій український паспорт для того, щоб потрапляти в нашу Україну. Я за себе відповідаю, да. От. І оце, Андрій, ти спалився зараз. Я навіть не очікував від такої наївності. Коли ти кажеш, що кому там США що видно, нам тут дуже добре все видно. Ти ж кажеш, будеш перетинати незаконно. Ну, що значить, українець може перетинати закон через паспортний контроль або поза паспортним контролем. Якщо я йду через кордон, і там нема прикордонника, я не зобов'язаний бігати і його шукати. Значить, я перейшов кордон,
І я в Україні. У мене український паспорт, ніхто мені не має права заборонити потрапити в Україну, бо це є порушенням Конституції. Зрозуміло? Да, зелене сало. Бачиш, люди вивчили те, чому я їх вчив. Андрюша нас намагається відволекти. Але нічого страшного. Але я навіть не очікував, що від такої розумної людини... Розумієш, Андрій Полтава, ти з такими ідіотами маєш справу, що ти на фоні їх теж трошки себе. Не в тому справа, що всі зрадойоби і закон вас не стосується. Закон не стосується Пашинського. Закон не стосується Порошенка. Давай через якийсь скайп? Який скайп? А як я цей скайп буду транслювати? Я не знаю. Ти з телефону можеш вийти? Паша? Ой, не Паша, вибачаюсь. Андрій, Полтава. Вийди з телефону на Фейсбук. Ти з телефону можеш почати ефір? Спробуй. Спробуй. Якщо ти можеш почати ефір, я тупо спробую до нього тоді приєднатися. І це буде не на моїй сторінці, а на твоїй сторінці. От. І ми з тобою порозмовляємо, як США, що видно. Мені це дуже цікаво. Чому США? Якщо людина США, то в нього вже думка, значить, не може бути такою розумною, да, або об'єктивною, або ще чимось. Я чекаю, коли ти себе почнеш. Друга ознака радянської людини. Радянська людина, коли втрачає аргументи, починає отожнювати себе з усім суспільством. Я очікую, коли ти скажеш, що ти нам, українцям, тут розказуєш. Ну і третя ознака – це коли людина вказує, що робити. Ну ти цю ознаку, до речі, я дивився твої всі, не всі, але багато відео, і я бачу, що ти її майже позбавився. Ти дуже рідко, що ти роздаєш вказівки. А радянська людина, вона ж без вказівків, комсомольське зібрання, то треба ж вказівку якусь дати. От. Не знаю, що там в тебе за телефон такий, що ти не можеш вийти. Що там в тебе за гаджети? А чого в тебе Huawei? А чого в мене iPhone 8, а в тебе Huawei? Скажи мені, будь ласка. Скажи мені. До речі, тобі там люди купу грошей накидали. Я бачив там тобі, коли я дивився, там було $1300 тобі навіть накидали. Слухай, я знаю, ти партію створюєш і всі діла. Чому в тебе якийсь там Huawei, чи як він там, таке слово, не знаю. А в мене iPhone 8. О, справжній. Не сірий якийсь з Китаю привезений, а пішов в iPhone-магазин і взяв собі за $840 iPhone з зарплати за тиждень. Скажи мені, Андрій, як це так можливо, Полтава? От що за тема? Водій вантажівки якийсь там. Навіть не сенатор американський. Що за тема? Скажи мені, Андрій, Полтава. Вибач, що, класно було в прямому ефірі. Але скажи мені, будь ласка, чому в Україні ти не можеш піти і купити легальний iPhone 8 Plus? Чому в Україні нема жодного авторизованого аутлету, справжнього, ліцензіонного, чи як хочеш назвати, Apple продукт будь-якого. Не планшет, не телефон, Apple легально в Україні ти придбати не можеш. Все, що ти там можеш придбати, це все, що завезено їми, і вони ще придумують так звана асоціація виробників електроніки, чи як вони себе назвали. А насправді це просто бариги, які скупляють і перепродають. Скупляють на Заході, привозять і перепродають, і вони лобіювали закон, щоб людям зробити, що все, що вище 30 євро в посилках, щоб люди за це сплачували 30% цього податків, чи як воно називається, митного цього збору. Скажи мені, чому так? Маєте Apple, який контрабандою був заарештований. Да. Чому я їду з телефоном, і мене питають, айфони є, чому я не можу везти з собою 3 айфони? У мене сім'я, я, жінка, дитина, наприклад. 3 айфони, яка проблема? Що це за контрабанда, чи щось таке?
Що це таке, Андрій Полтава? Поясни мені. Тільки накажи мені, що зараз війна йде. Накажи мені, як оця дурочка з переулочка, яку вчора критикував, яка сказала своєму сину, що ти сиди дома, бо там не палять, а ти, якщо ти думаєш, що це неправильно, то подумай про школярів Луганської та Донецької області, бо їх під снарядами водять і возять у школу, під вибухами снарядів. Ну, це дебілізм більшовицький. А що, а вивезти людей, дітей насамперед звідти, щоб вони не були, щоб вони математично навіть не могли потрапити під таку небезпеку? До цього ж розуму не вистачає, да? О. Андрій Полтава, що у нас з айфонами в Україні, я не розумію. Чому PayPal в Україні не працює, Андрій Полтава? Чому PayPal в Україні не працює? Тому що PayPal створений Елоном Маском. А Apple створений Стівом Джобсом. І ці дві компанії не працюють в країнах з показником корупції, таким, як в Україні. Вони не працюють. Не працюють. А що байкіє до вас зараз, там щось легально, щось сталося? Вже перемовини йдуть, я не знаю, 8 чи 15 років. 8 чи 15 років перемовини йдуть. Бо всі бояться до вас іти, бо у вас беззаконня. І ти мені тут кажеш, як я порушую закон, як Саакашвілі порушує закон. Якщо треба закон порушити, щоб беззаконників прибрати від влади, то його треба порушити. Та він буде дивитися, то не важливо, що він кудись пропав. У нас є тут одна поговорка. Її кажуть люди з спецпідрозділів, саме таких, як потурбувалося про Осаму Бен Ладена, да? Вони кажуть, we kill people who kill people, because killing people is not good. Ми вбиваємо людей, які вбивають людей, тому що вбивати людей – це не добре. Зрозуміло? Логіка зрозуміла? Та, що він там мене розраконив? Ну, я порушую закон, а вони всі не порушують закон, вони всі у нас законники великі, да? Порошенко. Порошенко має свій бізнес, порушення Конституції, а він мені буде за моє подвійне громадянство мені щось висказувати. Від того, що у Ташбаєва є подвійне громадянство чи ні, твоє життя, Андрій Полтава, аж ніяк не зміниться це. А від того, чи є у Порошенко бізнес і саме тому конфлікт приватних інтересів та державних, від цього твоє життя залежить дуже сильно. І це називається правильно розставляти пріоритети. Але радянські люди не вміють розставляти пріоритети. Радянським людям муляє, що там у Рустама з цим подвійним громадянством. Так, да, ну не розбирається, не може він чомусь вийти, не знаю чому. Хто тут? Лілія Духненко, може це вона випадково натиснула. Ну, Полтава, звідки там він бере, з СБУшників чи ні, я не знаю. Ну, дивіться, достатньо там підлізати сраку, як до тебе, обов'язково. Я знаю, як це вони роблять. Там є люди в адміністрації, там... Більш дрібні люди, які ходять, і якщо треба, і роздають і в конвертиках, і всі ці справи. От. Андрія нема, кудись побіг. Ні, ну побіг девайс іскати, шукати якийсь. Він же може хоче щось там нам розказати. Ну я хотів би почути, да. Чому нема айфонів, чому нема PayPal, чому IKEA в перемовинах якісь вже багато років, щоб відкрити магазин в країні. Ну це нормально. Номер чи ні. От. І ці люди нам розказують, що ми порушуємо закон, що я там легально чи нелегально за кордон, чи ще щось. Та воно мені не потрібно. Я вже у вас був багато разів за ці 3 роки, я вже все побачив, що я там повинен побачити, все відчув. Мішка на голові відчув, да? Законність. Андрій Полтава, яким чином поліцейські беруть мене, заламують руки, кидають в машину, везуть на прорізну 12 в райвідділок. І там тримають мене в кільці, щоб я нікуди не вийшов і не втік. По книгам не проводять, нічого, як потрібно під час затримання або арешту. І під'їжджає мінібус, і 5 людей в масках вискакують мене туди, заламують і тупцюються на мені всю ніч. Душать, ногами б'ють по колу, стають навколо мене і все таке інше. Розкажи мені. Та є айфони, хіба це проблема? Пан Анатолій Білозор, не питання в тому, що є айфони. Питання в тому, що у вас авторизованого магазина Apple нема. Що у вас все сіре, сіро-кардинальське там.
якась сіра ерія на планеті Земля. Ось чому питання. То, що у вас понавозили айфончиків віслючками, да? Це віслючки називаються на Заході, да? Ну, то це ж не означає, що у вас все там нормально. Ви дивилися інтерв'ю з Онищенком? Не дивився. Ну, що там дивитися? Вони всі з одного... Ясно, що він там порозказує щось, а себе викрасить в кращі кольори. Яка там різниця? Вони всі одного поля, я все це розумію і знаю. Для мене нічого там нового абсолютно немає. Абсолютно нічого нового немає. Я вам казав і кажу, розумні люди вже давним-давно повинні були зробити для себе висновки і накидатися на всю цю сенсаційні ці відкриття, тому що ну, для мене сенсації нема в тому, що Порошенко нечесна людина. Якщо для вас це сенсація, 4 роки після його початку президентства, ну то тоді я можу співчувати тільки вам і відчувати, що я швидше за вас це можу зрозуміти. Та й все. Пріоритет куртки в під'їзді, двойне гражданство у сусідів. Ну, якось саме так, да. Так, все. У нас Полтава не додається. В Полтаві телефон Huawei. Чи як він там? Я боюсь, щоб, ну, щоб дітей не налякати цим словом. Це ж треба ж таке слово придумати. В мене iPhone 8. Справжній. Стіва Джобса. Каліфорнія тут недалеко, 5 годин я в Лос-Анджелесі. І справа не в тому, що я хизуюсь, да, що я там в Сполучених Штатах чи ще щось. Ні, справа в тому, що за це багато людей віддало своє життя. І багато розумних людей цих людей вело і будувало цю державу. І це саме цей процес стоїть перед українцями. Саме цей процес, цей вибір стоїть перед українцями. Багато українців топчеться з ноги на ногу. Наслухалися, що той не такий, цей не такий, вірити нема кому, робити нема що. І оце все продовжує вас тримати. Але ну як ви дивитеся в очі дітям, я не знаю. Ви що думаєте, що ви їх зараз, якщо погодували, то все нормально, все? Ні. А що ви їм залишите? Коли ви вже не будете їх годувати, коли ви вже на стола накривати не будете, і от вони виросли, да, і вони вже такого ж зрісту, як ви, да, і вже молоді вони люди, 17-18 років, вони йдуть це життя. Що ви їм залишили? Що ви їм підготували? Як ви їх підготували? Ви їх навчили, що треба знайомих мати в прокуратурі, там, там. Треба про владу гарно казати, да, щоб не було проблем. Не витикайся, сину, доню. Не витикайся, воно тобі треба. Не витикайся, тобі що? Більш з інших треба. Ви цьому вчите, да? Ви вчите, сиди дома, бо нема опалення в школі, бо газ... Від Росії ми ніяк відокремитися не можемо. Але якщо тобі щось не подобається, то ти подумай про школярів Донецької, Луганської області. Вони взагалі під розривами снарядів в школу ходять туди і назад. Ви то, такому вчите дітей? Цьому дебілізму більшовицькому? Розумієте? Чому Штати на Порога так спокійно дивляться і не застосовують проти нього ніяких санкцій? Тому що ви його обрали. Тому що ви його обрали. Якщо ви не розумієте, як це працює на міжнародній арені, ваш вибір Штати повинні поважати. От вони його і поважають. А обрали його ви. Маєте його ви. А ви допускаєте того, щоб у вас не було демократичної форми правління в країні. У вас немає процедури імпічменту будь-якого президента, який не справився зі своїми обов'язками або навіть набрехав. Бо перевірити за один день, за 5 днів може неможливо, чи є у людини бізнес-структура, чи ні. Він стає на цю священну книгу, руку кладе і клянеться, що в нього нічого немає, і суддя клянеться, що в нього нічого немає. А через 5 днів ми з'ясовуємо, що в нього щось є, що він нас обманув, набрехав. І якщо політик такого рангу один раз бреше, це вже все. Це кінець кар'єри в будь-якому суспільстві. Все, це кінець кар'єри політична. А він, ми через 5 днів з'ясували, що він набрехав. Далі що? Що ви можете зробити? Нічого ви не можете зробити. І все. Нема у вас демократії. У вас кожних 5 років якийсь тоталітарізм такий полусовковий встановлюється. Кожних 5 років просто... І щоб олігархи цього не губили, щоб, не дай Боже, не прорвався хтось такий, який з ними не вась-вась, вони контролюють засоби масової інформації, вони контролюють ЦВК, Охіндровського, подивіться, це Версальський палац. Це що? Що це за... Давайте, слухайте, мені аж цікаво стало. Мені то теж цікаво. Давайте я цим головним цим рахувальником піду вам в країну.
Якщо за те, що ти голова ЦВК, Центральної виборчої комісії, в тебе такий ну, палац, Версальський палац, там Тюільрі, подивися, що у Хіндровського є. То я теж давайте піду там, буду рахувати, підрахуємо буду. Розумієте? Це все, воно не є народним. Воно вже все, воно не є. Там якась була надія в 90-х роках, і потім там Кучма дуже швидко цьому поставив край. І все. І з того моменту це все не є народним. З того моменту ви ж бачите, хто як гавкує, підбрехує, да? Підгавкує. І волонтери, і там, і ветерани навіть, і те, хто пішов в яку команду, когось десь пригріли, там, да? Все, на зарплатні сидиш, пішов на телевізор, сказав, що тобі сказали сказати. Підбрехав, підгавкав в Фейсбуці, і все. Тільки люди незалежні, які фінансово від них незалежні. Я фінансово ні від кого не залежу. Тому я маю лакшері казати все, що я думаю. Я все, що завгодно можу сказати. Якщо ви хочете ну, знайти людину, яка каже стільки, скільки я, то це ще пошукати треба, правильно? Я можу сказати все, що завгодно. Мене нічого не стримує. У мене немає ніяких умовностей, бо в мене немає ніякого боса, який мені буде там казати, оце кажи, оце не кажи, або ось от тобі, Рустам, нагородний пістолет, і все. І гречкова совість почалася, да? Касьянову дали пістолет, і у Касьянова вже гречкова совість. Ну як він може щось сказати на Авакова? А в країні ж все одно воно все неправильно. То що Касьянов робить? То він каже на Порошенка. Ах ти такий, ах ти сякий, оце останній дзвіночок, оце, а ці революціонери неправильно, оце ви не так робите, оце ви все не так робите. І ані слова про Авакова, бо він же дав ну, пакетик гречки у вигляді нагородного пістолету. Як тепер? Ну совість у українців є, да? Совість є українці, і він дивиться, кліпає цими очима і каже, ну я ж не можу нічого сказати, ну все. А Рустам може, тому що Рустаму, щоб мати пістолет, Аваков йому для цього не потрібен. І Рустам хоче зробити, щоб будь-хто з вас, хто хоче мати пістолет, щоб для цього вам був не потрібен Аваков. І комусь це дуже не подобається. Одразу починають розказувати, як Рустам хоче порушити закон, да, там, закон і все. Да ви що таке закон, не знаєте, законники. Андрій Полтава, ти не знаєш, що таке закон, ти ніколи цього не бачив, ти бачиш беззаконня кожного дня. Ні, не тому, що Рустам в США, Рустам може бути і в Києві, і в Бориспілі. Я декілька тижнів тому був в Бориспілі, зустрічав визволених з полону. Де ти був, Андрій, я тебе там щось не бачив. Погода була така, дуже холодно було, чекали декілька годин. Де ти був, я там мер стояв в Бориспілі, чекав на людей, бо в Харкові чи де там, Порошенко з ними якусь церемонію мав, то всі повинні були чекати. Де ти був? Рустам США? Ну, бачиш, як добре тебе. Як там Трамп-олігарх? Слухай, Андрій, ну, не ганьби себе. Ти ж навіть не знаєш, про що ти розмовляєш. Це тобі не Полтава. І не ЛНР, ДНР. Куди ти лізеш? Про що ти розмовляєш? Трамп-олігарх? Я тобі скажу, Трамп-олігарх. Трамп-олігарх за перший рік свого президентства вже втратив 7% своїх статків, тому що він ними не займається. Давай порівняємо з цифрами Порошенка. Що ти кажеш? Я збирав гроші, вибачаюсь, на обладнання для того, щоб наші не були в полоні. Я тебе за це поважаю, що ти збирав гроші, але я тебе не поважаю, знаєш за що? Що збираючи гроші на 4-му році війни, значить ти не розібрався з головною причиною, чому людям в АТО, нашим захисникам, потрібно, щоб якісь цивільні люди, які не мають жодного відношення до Міністерства оборони або силових структур України, повинні або змушені, або їх просять збирати гроші на якесь обладнання. Це все обладнання повинно бути вже поставлено Міністерством оборони та відповідною індустрією в країні на 4-му році війни. Якщо цього не зроблено, то ти, Андрій, на жаль. І я, слухай, я 25 тисяч доларів віддав на АТО. Я маю право щось сказати з цього приводу. Так ти вибач, Андрій, то ми просто спонсоруємо корупцію, якщо ми передаємо на 4-му році війни гроші. Якщо ти це не розумієш, то ну, я тобі це поясню. Я тобі це пояснюю, як людина, яка знає, як функціонують справжні збройні сили, справжня держава. Бо ти бачив тільки беззаконня, і ти бачив тільки імітацію держави. Якщо ти з цим вже не погодишся, то я не знаю, про що ми можемо навіть розмовляти. В тебе нема цього досвіду. Я з тобою на халяву тобі безкоштовно цей досвід свій передаю. В країні, яка реформується, в країні, яка йде до світлого майбутнього, країна, в якій революція зробила
фундацію для того, щоб все мінялося на краще, через 4 роки після цієї революції волонтерство як явище бути не повинно. Ви, як волонтери, повинні лише збирати на Різдво відкритки і подарунки бійцям. Оце волонтерство єдине, що повинно бути. А збирати обладнання на то, купляти якісь нічні там прицели і всі ці діла, то вибач, то це у вас дисфункційні органи оборони країни. Вони не працюють. Розумієш? І я тобі зараз сподіваюся, що я тобі це доказав. І якщо ти після цього ще будеш казати, що ну все одно треба збирати, треба допомагати. Я розумію, що треба допомагати, да. Бо це життя людей. Нам ну полеміку ми можемо розводити тут годинами, а життя людей, да, нам нема. Ми є заручниками цієї ситуації. Ми повинні передавати гроші, щоб рятувати як можна більше людей від цієї біди. Але державні установи це повинні на 4-му році війни от і до. Де ви бачили, щоб радянські армії зразку 45-го року цивільне населення там щось збирало? Вже ніхто нічого не збирав. Вже вони повністю були забезпечені, повністю додавлювали вже вермахт. Де ви таке бачили? Сполучені Штати, яких в Перл-Харборі напад який розбили, скільки людей загинуло в один день. І дуже важко було, і ледве вистоювали, і тіряли майже всі театру Тихоокеанського військових дій, майже всі території втратили. І потім їх відвоювали назад. Але могутність, яка була в країні на 4-й рік війни, я вибачаюсь. А зараз технології дозволяють, ну, комп'ютерні і всі інші, вони цей процес навіть ще більше пришвидшують. Там за 4 роки війни, що СРСР, що Америка, що будь-яка інша країна розвивалася так, що а чому в Україні цього не відбувається? Як ти думаєш? Чому на 4-му році війни ти честь тобі і хвала. Да, я знаю, що ти на мальдівській. Ну, я розумію, знаєш, у мене з відчуттям гумору все нормально. Я знав, що ти не на відпустку собі збираєш і ні на що, що ти будеш людям допомагати цим. Але вибач, друже, 4 роки йде війна. Посольство України в штатному режимі в Росії. Не знаю, як ти це пояснюєш. Може, це якась, ти хочеш сказати, що геніальна многоходовочка. Ну, вибач, я в Вашингтоні і Порошенка, і всі цих бачу, вони не виглядають як Наполеони тут. Вибач. Може, на безрибі рак риба, може там ну, на Полтавському цьому рівні то Порошенко і виглядає тобі якимсь там маршалом Жуковим. Ну, він тут не виглядає таке. Розумієш? І на 4-му році війни ти збираєш на якісь прицели цього нічного бачення чи ще щось, то щось не так. Тобі не здається, що щось тут не те. В Україні не можна бути фінансово незалежним, в принципі, бо починаєш говорити, на тому твій бізнес закінчиться. Правильно? Ми повинні побудувати державу, де цього більш немає. Де людина може казати все, що завгодно, окрім те, що якщо це агресія військова, то все, що там на адресу Росії або будь-яких сепаратистів, це держава для самозахисту має право зажати права людини, навіть на свободу слова, там, і це прибрати. Бо це є доказано, що пропаганда є також виглядом зброї під час агресивних дій. Тому для цього є юридична основа. Порошенко втратив половину статків. Пан Андрій, я не знаю, хто вам це розказав. Ви дуже сильно помиляєтесь. Це не так. Вийдіть, подивіться, скільки стоїть рошеновських магазинчиків. Ну, я цифри вам не буду казати, але по цифрам нічого він там не втратив. Він дуже добре себе почуває. До речі, ви навіть про всі його статки ще не знаєте. Ви тільки знаєте те, що він легально показує. Насправді там, за звичкою, як в них прийнято, є загашничок, про який ви не знаєте, я про нього знаю. Нічого він не втратив і не втратить, тому що в нього дуже теж багато, як і у пана Коломойського, дуже багато чого повністю легалізовано крутиться на Заході. Тому що зрадойоби не платять податки і не працюють. Андрій, я не буду працювати, якщо мої податки будуть складувати 56% від того, що я заробляю. Не буду я працювати. Я буду шукати засіб, як не працювати легально. Я буду шукати засіб, щоб мені в конверті дали зарплату, або я буду дивитися за кордон, де платять більше і ну, там зовсім по-іншому з податками. Розумієш?
ти плутаєш причину і наслідки. Повторюю, ну, в мене паспорту ЛНР немає, в мене американський паспорт, ти зараз спілкуєшся з людиною трошки іншого рівня. Я не буду, повторюю, я не буду платити податки, і я спитаю будь-якого американця, він скаже те ж саме. Він скаже, fuck this government. Це, що його відповідь буде. Fuck this government, I go off-grid. Він скаже, я поїду в Мексику, я, блін, тут Мексика, 50-60 кілометрів, і ти вже в Мексиці. Розумієш? Я не буду сплачувати 56% податків. То я зрадойоб, то всі ці люди зрадойоби, що вони не хочуть ці кайдани на собі нести, чи що. Я робив відео, подивився, де я зачитав, людина з Флориди, іммігрантка якась, просто описала, ну, податки штату Флорида, а в Аризоні вони ще краще. Так, в штаті Флорида, якщо ти отака пересічна, звичайна людина, ну, ти, якщо навіть заплатиш, я тобі кажу, якщо в тебе двоє-троє дітей, ти нічого платити не будеш, ти ще назад отримуєш від держави. Коли в мене було двоє неповнолітніх дітей в Нью-Йорку, ми з жінкою кожного року, ну, це було свято, це, ну, зараз tax season у нас, кажуть, да? І магазини всі виставляють ці товари, бо знають, що купа людей, в кого є маленькі діти, вони від держави ще назад отримують. Ми кожного року, ну, менше з 7,5 тисяч доларів чек ми не получали. Тобі приходить чек в квітні місяці на 7,5 тисяч доларів. Це податки ти так платиш в Сполучених Штатах. Ти про таке чув? Слухай, я тобі як почну розказувати, тебе кришу зірве там. Ти рвеш кришу цим ЛНРщикам, а я тобі кришу зірву. Наприкінці року, ти отримуєш 7 тисяч доларів від держави, бо в тебе двоє неповнолітніх дітей. Де ти таке чув? Це податки. За рахунок кого? За рахунок того, в кого немає цих дітей, за рахунок того, хто більше податків сплачує. Тобі ще обратка йде. Розумієш? Але в тебе вони зрадойоби, бо, ну, ніхто не хоче працювати. Да? Як до цих тячиськів підбігли і почали. Ви не працюєте, подивись на мої руки, я все життя працюю. Що дивитися на твої руки? Що ти напрацював? Де шляхи? Де лікарні? Де розвинуте сільське господарство? Де захист приватної власності? Де професіональні поліцейські підрозділи? Де вони? Нічого немає. Що ви напрацювали? Що ти напрацював, що з американських грошей треба було форму купляти поліцейське? Що ти напрацював? То, може, треба вже, ну, почухати макітру і подумати, ні-ні, щось ми не те робимо. Працювати це добре, але ж треба, ну, не займатися мартишкіним працею, да, там, з місця на місце. Кругле носіть, квадратне катай, да? І ти починаєш, зрадойоби не платять податки і не працюють. Та хто буде 56% податків вам платити, чесно? Хто буде? Ну що, є такі дурні люди чи що? Тобто тиранію якусь економічну там зробили, псевдобанкову систему, псевдоекономіку. І ти запрошуєш людей цьому, ну люди ж не дурні, ну може, я не знаю, там, ну, в Росію там не їздять люди, ну хто там їздить, я з ними не спілкуюся, я взагалі там не дуже цікавлюсь, що там в цій Росії. Але люди їздять в Польщу, люди їздять в Німеччину, там дуже високі податки. В Америку їздять, в Канаду їздять, в інші країни. Ну, люди приблизно знають, скільки вони повинні віддати від того, що вони заробили. А ти їм пропонуєш більш половини віддати? Може, ти мені ще запропонуєш ваше розмитнення за автомобіль заплатити? Друже, у нас 6 циліндрів мотор не вважається тут, ну, надійним або нормальним. Тут, в Штатах, нормальний мотор починається з 8 циліндрів. Це я, щоб 8 циліндрів до вас привезти і їздити на цих 8 циліндрах, я 8 тисяч доларів повинен вам віддати? За що? Щоб бляшки ці українські повісити? Ви що, ну, ні, ну що це таке? Це прикол у вас такий чи що? В Німеччині за цю машину 300 євро заплатив, а в Сполучених Штатах 250 доларів. А у вас 8 тисяч доларів. Ти мені пропонуєш з цим погоджуватися і виконувати ці закони? Це не закони. Це узаконене пограбування цілої нації. І з цим ми боремося. А ти це захищаєш. Розумієш? Україна, яку бачиш ти, і Україна, яку бачу я, вона дуже різна. Україна, яку я бачу, це коли у дітей діточки і держава їм ще гроші повертає наприкінці року. А Україна, яку ти бачиш, це роздягли, розділи, іди голий босий, нам пофігу, що там з тобою. Розумієш? Це різні України, не плутай свій псевдопатріотизм з моїм патріотизмом. Хоч я в Америці, да? А ти такий щирий у нас українець. Не плутай. Рамси попутав ти.
В Ізраїлі на кращій армії, там теж працюють волонтери. Андрій, ну давай не розказуй мені про Ізраїль. Ти коли в Ізраїлі був останнього разу? Я був в бізнесі з ізраїльтянами 8 років. Вони мені про свою армію, про бойові дії, про те, як в них все там зроблено, все я знаю. Я в Ізраїлі не був. А ти коли був в Ізраїлі останнього разу? Що ти у нас спеціаліст по Ізраїлю? Що там працюють волонтери? Волонтери, вони працюють де завгодно. Проблема в тому, що волонтери в Ізраїлі не збирають на прилади нічного бачення. Бо Ізраїль закупає ці прилади у Федеративної Республіки Німеччині. І гармата на ізраїльському танку Меркава стоїть німецька, круповська гармата. Зрозуміло? І оптика стоїть німецька, Карл Цейс. А на німецькому леопарді стоїть електроніка ізраїльська, щоб ти знав, до речі. Розумієш? От і все. От тобі і фашисти, от тобі і Холокост. Не треба мені розказувати, що там волонтери в Ізраїлі роблять. І не треба озиратися. Чого ти озираєшся? Ми конкретно про Україну розмовляємо. Ти бачиш, скільки в тобі радянського? Трамп. Бачиш, тобі треба, ну, переключити увагу на щось, відмазку якусь знайти. Трамп, хай він буде там, я не знаю ким. Взагалі, гівно. Забули про Трампа. Ми про Трампа розмовляємо. Ізраїль. Хай у них там взагалі армії не буде, а волонтери виходять і там якимись там, я не знаю, молотками махають. Яке нам справа до Ізраїлю? Ми розмовляємо про Україну. І ти не залишаєшся навіть на топіку. Ти не можеш на ньому залишитися. Тебе душить, ти починаєш якісь там порівняння знаходити. Будь ласка, не будь як ті, яких ти душиш. Ти ж розумна людина. Волонтерство на 4-му році – це похідна корупція. Це не просто похідна корупція. Волонтерство на 4-му році – це індикатор того, що в країні корупція абсолютно нікуди не ділася. І оце головна проблема. Бо ця корупція, вона знищує ваш добробут. Вона знищує обороноздатність держави. Вона запрошує будь-яких агресорів напасти на вашу державу. Вона приводить вас до фінансового зубожіння, до морального зубожіння. Вас це бісить, у вас є якась гідність у кожного. Правильно? Ви самі себе поважаєте. І вам відчувати по рапортам, я вибачаюсь, міжнародним, що вас не поважає ніхто, і ваш паспорт беруть як якусь бумажку. Розумієте? Теж неприємно. І це все, оця корупція до цього довела. Що не зрозуміло? Подобається фетиш якийсь, подобається корупція, будемо захищати її, да? Будемо казати, а там в Ізраїлі так, а там Трамп не такий. Ну, тоді, Андрій, треба ж визначитися. Андрій Запорох, а що ви думали? Він же каву йшов пити. Він душить вату, правильно робить, я вважаю, там Мінстець відпочиває. І дуже добру справу він робить для України, для українського суспільства. Але при цьому він, ну, закоханий в Пороху, він вважає, що Порох там кудись когось введе. Це тому, що Андрій в Полтава, на жаль, в своїй Полтаві він не звик до вищих стандартів. Він звик до низьких стандартів. І тому, коли хтось там тобі чайну ложечку чогось дав, вже він вважає, що це покращення. Яка в тебе освіта? Я тобі відповім словами Абрахам Лінкольн. Чув про такого дядечку, да? Ну, якщо не чув, в Вашингтон приїдеш, я тебе поведу і побачиш, він сидить на кріслі, там, Лінкольн Меморіал. Абрахам Лінкольн сказав, коли в нього таке питали, він казав, недостатньо. Андрій Карпов, у мене освіти недостатньо. Бачите, радянська людина чіпляється. Трамп, освіта, Ізраїль, те, все. А що в нас Huawei, скажи мені? Що за Huawei, коли нормальна людина сьогодні має iPhone або там цей Galaxy, який там вже 9-й чи який? Що у нас з айфоном легальним? Не сірим якийсь привезли там через кордон якось, а піти купити легальний, справжній. Ні. Те, що у вас в магазинах він лежить, я знаю, але це все привезено. Віслючками, які через кордончик це везли. Ні. Правильний телефон з гарантією на рік, з техобслуговуванням Apple Care. Де ці справи, Андрій? Що таке? Що таке? Порошенко дав безвіз, але не дав айфон, да? Так, Позняков написав, що він в ефірі. Я хотів Познякова вивести, але чому Позняков в ефірі, а замість того, щоб приєднатися до мого ефіру, я не знаю. Зараз йому напишу, вибачаюсь. Нічого не бачу, сонце вже вийшло. Так що, да, Андрій Полтава, я дуже хочу з тобою подискусувати, але в тебе Huawei, на жаль. Порошенко тобі дав Huawei для пропаганди, а
мені Трамп для пропаганди дав 8 айфон, розумієш? І ось в чому проблема, як я розумію, да? Тобто Т-72 проти, чи що у вас там взагалі, Т-64, чи що там, проти Абрамса трошки відпочиває, як я бачу. Одну минуту, я готов, я в ефірі. Так, давайте подивимося, я хочу запросити до ефіру. Ти знову питаєш, яка в мене освіта? Друже, я ж сказав, недостатньо. Ти що, не чуєш по мені, що в мене недостатня освіта? Ну, я взагалі українською мовою розмовляю лише півтора роки, щоб ти знав. У мене недостатня освіта. Так, де дівся цей Андрій Пазняков? Якщо ти мене бачиш, Андрій, будь ласка, спробуй додатися. Так, є, апрув. Добавляю тебе. Добавляю. Андрій Пазняков, це є наш політв'язень, якого нещодавно Володя Парасюк взяв на поруку. Так, о, і Яков Осташ, я там бачу, там всі наші хлопці з Одеси. Так, вітаю вас, хлопці. Вітаємо тебе, Руслане. Розказуйте, будь ласка, нашим глядачам. У мене тільки що був батл маленький такий. Ну, не сили на рівні, тому що в мене і міміка, і відео. А Андрій Полтава, чули про такого, да? Бата-шоу Андрій Полтава, він тільки міг писати. І я за це, Андрій, перед тобою вибачаюсь. Це було не рано були можливості. І ми з тобою обіцяємо, що даю слово обов'язково, знайдемо рівні можливості, щоб ти також шукати. Ми з тобою нормально поспілкуватися, щоб в тебе була можливість швидко відповідати, і я looking forward, тобто я сподіваюся, що це станеться. Добре, Андрій, розказуй, що там відбувається, тебе випустили на деякий час, щось таке, а я зараз поки що прогуляюся, поки ти будеш розповідати, і телефон підключу, щоб заряджався трошки. Розказуй. Андрій, ти чуєш мене? Очень віснет інтернет. Віснет інтернет у вас? Ну, я так, не так, знаю, так чую, але трошки... Сказати. Так, зв'язок не зовсім де? Добрий. Да, а ви зайшли в якусь кав'ярню, вийшли... там цей Wi-Fi у них, да? Так, ми з дітьми вийшли на каву і на солодки для дітей. Ну... Слухай, ну будемо вже, як же виходить так. Тут в мене песик, треба, щоб не зайшов у хату. Ну, Рустем, я тут буду за дітьми присматривати, ви общайтесь. Рад тебе видеть. Я тебе тут теж дуже радий бачити. Розказуйте, поки я тут з проводами розберуся, тут в мене зарядка, там всі ці діла, щоб не перервався ефір. Розказуй, Андрій, що в тебе відбувається? Дуже поганий зв'язок. Андрій, розказуй. Рустам, чути нас, добре? Хочеш не вибачити. Але чути нас? Да, вас чути. Видно нормально, чути нормально. Все нормально. Добре. Ну, я вчора тільки з славнозвісного одеського СІЗО. Вдома зараз я завдяки першочергово народному депутату Парасюку Володимиру Зіновійовичу дуже, дуже вдячний, насправді це мало хто уявляє, що вдалося зробити цій людині, з якого водовороту корупційних подій вдалося вирвати мене. Це мені, як адекватній, здравій людині, складно усвідомлювати ці моменти. У мене відразу починається якась паніка і нервоз, тому що те, що відбувається зараз навіть в рамках нашої справи, яку вони називають кримінальною справою, це ну, нормальним людям в голову таке не прийде ніколи. Руслане, чути нас? Да, вас чутно, розказуй, не зупиняйся. Так, я почну трошки спочатку. Почну трошки, повернусь на рік назад. Події розпочались стосовно цього інциденту саме рік тому. На нас вийшли працівники Центрального апарату Служби безпеки України.
І як громадськості попросили допомогти в ряді питань, де вони не могли відпрацювати в силу там якихось політичних моментів, які впливають на ці всі моменти. Ну, а ми з хлопцями готувалися до поїздки на передову. Нам пообіцяли допомогти це все пришвидшити. А ми вирішили для себе, що щоб час впусту не гаяти, ми по місцю зробимо, ну, допоможемо, як має бути. Почали ми співпрацю з ними. Три основні напрямки, в яких ми працювали, це був незаконний обіг зброї. Ми надавали інформацію, ми її розшукували. Тобто ми проводили майже, ну, функцію виконували там оперативників і так далі. І так далі. Другий сегмент, де ми безпосередньо приймали участь, це наркотрафік. Незаконний обіг наркотичних засобів. Ми випадково вийшли на слід наркотрафіку з Пакистану в Одесу, де ми з'ясували дуже тісно до цієї ситуації пов'язаний. Дуже поганий зв'язок, а інформація дуже цікава. Зачекай, Андрій. Давай там, давай чути нас. Зупиню на секундочку. На секундочку тебе зупиню. Дивись, СБУ до вас звернулося, ти кажеш, до нас, хлопці, ми, хлопці. Я так розумію, що так, це так, якесь громадське так, об'єднання у вас було, чи що це? Так, почали розматувати цей клубок, прийшли безпосередньо до прокурора Одеської області, до окремих працівників Служби безпеки України, до окремих працівників Національної поліції Одеської області, судді, які безпосередньо приймали участь в цьому. З цими людьми з центрального апарату спільних знайомих з Революції Гідності. Наші спільні знайомі з Революції Гідності зарекомендували цих людей як безпосередньо патріотів. Ну, ми виключно з цих намірів і погодились надати ту допомогу, яку нам було в силі надати. Почали ми це все розматувати, відпрацьовувати. Так, люди кажуть, що нема звуку. Зачекай, Андрій. Скажіть, мене нормально чутно? Скажіть, шановні глядачі, мене чутно нормально? Так. Трошки зв'язок у нас переривається, але більш-менш. Бо люди не чують. Ти розказуєш, воно все обривається, розумієш? Ну, розказуєш ти дуже цікаві речі. Як я розумію, СБУ до вас звернулося, щоб ви, ну, так як ви тоді туди їздите, там постійно на фронт, да, в АТО, і вони звернулися, щоб ви допомогли їм з збором якоїсь корисної для держави інформації, може якийсь розвід інформації чи ще чогось. І коли ви цим займалися, цілком легально, як я розумію, з дозволу СБУ, по їхньому проханню, ви потрапили також на випадково в цілому угрупову компанію наркоторговців, правильно? У вас дуже багато. Дівчинка. По-друге, спитайте, де знаходиться, слухайте, Андрій, спитай, де знаходиться у них раутер, і сядьте біля, поближче до того раутера. Може ви в кафе сидите, а вони щось там дешево поставили, бо ну що там з них взяти, там грошей нікого немає. Зараз, здається, трошки тихіше зробили, ми попросили трошки тихіше зробили. Спитай, де у них знаходиться Wi-Fi раутер, і сядьте, пересядьте ближче до раутера. Розумієш? Сила сигналу стане краще, і все одразу покращить. Зараз, прямо спитаю. Зараз уточнимо у офіціантів, де і спробуємо перебазуватися. Давай, під моїм чутким керівництвом зараз ми все налагодимо. Слухай.
Ми збираємося країну міняти, ми не можемо цей зв'язок налагодити. Про що мова, правильно? Спитай, де знаходиться раутер, вам треба поближче до нього сісти. Тоді сила сигналу буде так, набагато. Зараз вже уточнюють зараз вже, де знаходиться роутер, і ми да. передислокуємося. Скажіть, у нас серйозний тут ефір, нам треба сісти поближче до роутера. Я думаю, що в Україні, в Одесі це не проблема. Да, згадую Одесу, згадую Дерибасовську, згадую, як хтось там на коні бачив, як хтось на коні їде по Дерибасівській. І бачив також в Одесі я вашого цього Сподіватися. Да. Ну що, ви ближче вже, да? Так, Руслан, ми зараз трошки передислокувалися, і здається, тут зв'язок насправді кращий, і навіть трошки краще тебе. Та що ти кажеш? Ну давай, ладно. Сюрприз. Давай. Давай так. Андрій, спокійно, повільно, спочатку трошки. Почни з того, що у вас громадська організація якась волонтерська була. Я правильно зрозумів? Прошу ще раз. У вас була якась громадська організація волонтерська, правильно? І до вас підійшли працівники СБУ і запропонували співпрацю, так. Бо їм треба було зібрати якусь інформацію, вони до вас звернулися за допомогою, правильно? Саме так, саме так. Там під час, коли ви там туди-сюди їздили, з різними людьми там зустрічалися і робили свою, скажімо так, навіть оперативну роботу, в якийсь момент ви натрапили, перейшли дорогу, скажімо так, так, і впізнали, що це є нелегальною діяльністю транспортировки наркотики з Пакистану в Одесу, правильно? Так, так склалося, що чи випадково, чи може насправді якісь сили зверху цьому посприяли. На момент, коли ми почали вже усвідомлювати, що щось не так, що щось відбувається не зовсім так, як нам розповідають, я не можу назвати звідки саме, але особисто до мене в руки потрапляє службова робоча флешка прокурора Одеської області пана Жученка, де всі навіть наші моменти, пов'язані з СБУ, вони в вигляді документів з його підписами помічників, заступників. Тобто на момент, коли ця флешка потрапила в нас, ми вже відкрили цю картину, наші підозри там якісь, в документальному офіційному вигляді, з їхніми початками. Скажи мені, будь ласка, у вас вистачило розуму зробити копію цієї інформації і зробити так, щоб вона вже була поза досягненням будь-кого? Так, ми зробили копії. Так, ми влітку прошлого літа ми познайомились з покійною Іриною. Ірина Ноздрівська на Новий рік. В неї відібрали життя. Це правозахисник, це громадський діяч, це дуже порядна людина і просто немає слів це все висловити, що відбулося. Ми, так як вона займалась журналістськими розслідуваннями, а ми вже більш-менш з нею поспілкувалися, познайомилися, знайшли спільні теми для спілкування, ми вже спілкувалися там на якісь такі загальні моменти. Ми безпосередньо в Києві зустрілись з нею, будучи в Києві, після цього, як вже і флешка попала до нас, поробили копії з нею, ми її відкрили всю ситуацію, як воно є ось насправді. Ми розповіли її з самого початку. Коли це сталося приблизно? Який місяць? Це був август, серпень місяць, кінець липня, початок серпня місяця. Ми зустрілись з нею і пішла вся ця, вона, для чого ми зустрілись, для чого ми взагалі, ми домовилися, що вона нам організує, допоможе організувати прес-конференцію в Києві в УНІАН, де ми всі ці факти просто освітлимо, де ми зможемо одним разом
поставити крапку в всіх цих питаннях. Зрозуміло. Ми тобто, пішли тобто на розмову. Тобто ви, тому що ви вирішили іти таким шляхом, це чому сталося? Тому що ви не довіряєте прокуратурі місцевій або київській, ви не довіряєте слідчим органам, ви не довіряєте СБУ. Чому так сталося? Бо є державні органи, правильно? Є державні органи, які повинні виконувати свої державні обов'язки. Чому ви вирішили іти саме шляхом через журналістику? Чому? Ви не довіряєте цим органам? Не було вибору, тому що там замішані всі силові структури правоохоронні в одній ситуації. Це не рядова ситуація, це міжнародний наркотрафік. Це не возить... Замішаний в цій справі по наркотикам, саме в цьому транспортеровці? Так, так. Ми не розуміли, куди нам з цим іти. Куди би ми розуміли чітко, що куди ми не пішли, в який орган ми не звернулись, тут же є зацікавлені особи з цього органу, які б, відповідно, моментально була б реакція. Тобто, ми, їдучи на цю прес-конференцію, не були впевнені, що ми навіть доїдемо туди, що, в принципі, і підтвердилось. Тільки ми розглядали варіант ліквідації, тому що вже доходила до нас інформація, що за коли Жученко дізнався про наявність тієї флешки десь біля мене, він конкретно не міг сказати, що вона в мене там, але вже була у них інформація, що вона в моєму оточенні, та флешка. То була інформація, що була навіть команда на те, щоб нас ліквідувати. Тому ми пішли таким шляхом через журналістів, через прес-конференцію. Ми хотіли одним разом поставити крапку в цих всіх питаннях, а там вже на як би воно мало бути, все, я думаю, що ми чогось добились би. Тобто у вас є підстави... У вас є підстави підозрювати, що поліція та СБУ вас не захистять. Правильно я розумію? Ні, то про який захист йде мова, якщо вони є першою загрозою? Вони це роблять абсолютно не скриваючи. Ці люди з цих структур абсолютно впевнені в своїй безнаказаності. Тобто вони це не скривають, вони роблять це... Полувідкрите, зрозуміло. Тобто в них, значить, є ще серйозна криша десь ще в Києві. Зрозуміло. Андрій, ти розумієш, наскільки ти зараз ризикуєш в прямому ефірі, ти все це розказуєш? Так, я усвідомлюю. А мені втрачати вже нема чого. Я доведений до такого стану, до такої точки, що все вже. Ну, тобто, просто немає сліку. Терпець увірвався, я зрозумів. Я хочу попередити, ти буде... Я хочу попередити тих, хто буде дивитися цей ефір. Я хочу попередити злочинців, які займаються наркотрафіком, використовуючи державні для цього свої повноваження, що за долею Андрія Позняков ми будемо дуже уважно дивитися. І я дуже вам рекомендую, щоб з нього там зайве волосся не впало ніде, і нічого там нечайно з ним не сталося, і ніхто біля під'їзду, щоб якісь, як у вас це прийнято, там незнайомі люди його не чекали, тому що саме прокурора Одеської області, закордонна частина Української повстанської армії, будуть тримати відповідальним за безпеку цієї людини. Бо ця людина, дякую, я хочу сказати, да, себе... ця людина, вона зацікавлена на більше інших для того, щоб заховати будь-які докази причетності до злочинної діяльності. Тому я на весь світ заявляю, що ми будемо це дуже уважно відстежувати, і підозра буде одразу на головного чи генерального прокурора Одеської області. І не думайте, що ви в цей час, якщо ви будете сидіти в театрі або поїдете в якусь відпустку, то це буде для вас алібі. Ми вас будемо тримати персонально відповідальним за безпеку цієї людини. Продовжуй, будь ласка. Так, і домовились ми з покійною Іриною про цю прес-конференцію. Ми підвели все під конкретне число, під конкретний час. І по дорозі саме на цю прес-конференцію якимось чином мене просто затримують. Тобто я виїхав з дому, я мав пересісти на інший транспорт по дорозі і доїхати до Києва. Але пересісти з таксі на машину, якою я мав доїхати до Києва, мені вже не вдалося. Так як мене за допомогою корду, беркут, який переодягнули, перекрасили, вони зараз називаються кордом вже в Україні, мене затримують. Тобто вночі я виїжджаю з дому, зранку у мене прес-конференція. Тобто ти не помітив, що над тобою вже було встановлено наружне спостереження, в тебе, на жаль, нема цих навичок, і вони повністю тебе відстежували і зробили операцію. Я знав, що воно є, це спостереження. Я доповідав безпосередньо людині, яка координувала з центрального апарату СБУ наші дії, я доповідав про цю ситуацію. Мене постійно заспокоювали, не зважаючи на це, це нормальна робота.
Це задля твоєї безпеки, навколо тебе мають бути люди, які... Ну, поліція СБУ люди, які... дуже оберігає спотів українських громадян. Я це чую постійно, так. Ну-ну. Так, і по дорозі мене затримують. Та коли мій телефон, мобільний телефон особистий, який був безпосередньо технічним засобом зв'язку і комунікації із центральним апаратом, тобто зі всіма людьми, які зі сторони правоохоронних органів давали нам цю роботу і координували ці дії. Я наголошую, ми не робили нічого самостійно. Кожен крок був чітко по інструкції. Ну, пан Андрій так. Поки що трошки відключився. Як я бачу тут дві версії, те, що я чую, що ти розказуєш, я тобі одразу розказую. Тут тільки дві можливості того, що існує. Або ви до цього, просто зібрати вас, прибрати з громадського політичного горизонту. Для цього вони до вас звернулися, на це треба звертати увагу. Для цього вони вас начебто почали просити, щоб ви там їм чимось допомогли. Для цього вони, може, навіть вам щось там підсунули, підстроїли з якимись цими флешками і цим наркотрафіком. Може бути навіть фейковим. Розумієте? І для того, щоб потім почати справу і можна було людину ув'язнити, ізолювати і все, що завгодно. Це перша версія. Друга версія – це і справді, що ви раптово викрили цей наркотрафік і прийшли в повністю дорогу, і тоді вони використовують це. Все подальше, у нас є компанії, вони сконектувалися, дізналися, що я з вами працюю, і використали цю працю, саме це вже налагоджене. Лінію зв'язку для того, щоб вас вже обманювати, щоб вас вже ввести і заводити ту саму паску, яку вони вже для вас придумали. Що сталося, коли ти їхав на зустріч з Іриною Ноздрівською? Тебе заарештували і ти вже на зустріч не потрапив, правильно? Так, мене заарештовують, відправляють до СІЗО відразу. Це відбувається все просто за лічні години. О другій ночі мене затримали, десь о пів дев'ятої ранку вже всі підозри, там все повністю готове. Якимось чином виявилося, що я за 2 місяці до моменту мого затримання вже був в розшуку. Тобто співпрацюючи, надаючи допомогу державним органам, я якимось чином 2 місяці знаходився вже в розшуку. Ні, ну вони вже все приготували, вони лише чекали, вони задніми числами просто розписали це все. Вже забрати. Далі, скажи мені таку річ. Ти їхав на зустріч з Іриною Ноздрівською, правильно? Так, так. Після того, як тебе заарештували, скільки ще Ірина була живою? Вересень місяць, приблизно 3 місяці. Ще 3,5 місяці вона була живою, так? Так, так, так. Зрозуміло все. Це був після того, як мене помістили в СІЗО, в камеру для одинаків, де сидять пожиттєво заключені люди. Тобто я ці майже 3 місяці перший раз провів саме в таких умовах. Під цілодобовим відеонаглядом. Це взагалі, у нас ці установи СІЗО називаються установи виконання покарань. Насправді це установи катувань і це взагалі, це не передати ці... Що там насправді відбувається. Але це був далеко не кінець, це події тільки розпочинали розгортатися. Після того, як ми дізналися, що з Іриною сталося на Новий рік, 4 числа приїжджає до мене, я знаходився вже майже 4 тижні під домашнім арештом. Все-таки адвокат Олександр Миколаївич Нестеренко, адвокатське об'єднання «Нун», він дуже багато допоміг в цих моментах. Він зорієнтувався, що тут підстава і дуже серйозна, і почав працювати. Відкрито, де він не міг спрацювати, він відпрацьовував це все. Ну, була надана професійна адвокатська юридична допомога. Не вдалося змінити запобіжну міру заходу на домашній арешт. Знаходячись під цим домашнім арештом, такий порядок дійде. Новий рік, ситуація з Іриною, ми це дізнаємось, 4 числа, 5 січня в мене має бути апеляція в
всі провокації слідства і прокуратури за час мого перебування під домашнім арештом, вони були проігноровані, тобто всі дії погоджувалися з адвокатом, вони дуже хотіли мене витягнути з дому. Вони приносили мені повістки на той момент, коли я знав вже чітко, що засідання назначене на яку дату, на який час. Вони приносять на раніше, там на декілька днів, ці повістки, пробуючи якось спровокувати мене на те, щоб я покинув територію квартири. Нічого в них не виходить. За добу, тобто ввечері сьогодні, 4 числа, до мене приїжджає помічник, офіційний помічник куратора, ну, тобто людини з центрального апарату, яка здійснювала координацію всіх рухів, до мене додому з Києва приїжджає для того, щоб поспілкуватись стосовно всієї цієї ситуації, яка склалася на той момент. При тому, що в мене завтра вже має відбутися апеляційне засідання, тому що прокуратура і слідство, вони за ці півроку слідства, яке зараз триває, вони 5,5 місяців із 6 витратили виключно на міру запобіжного заходу для учасників процесу. Не суть, але приїжджають в тапочках, ну як вдома, я був в спортивних штанах, в тапочках, в футболці, накинувши курточку на плечі, я переступаю поріг своєї квартири, вдома я знаходився з дитиною і з старшою дитиною, так як дружина була змушена влаштуватись на роботу за час моєї відсутності. Я був з дітьми вдома, мене викликають на розмову, тобто в себе майже під дверима. Я виходжу, ну, без питань, людина позвонила, я кажу, я не проти зустрітися, поспілкуватися стосовно всіх цих. Це людина з СБУ, правильно я розумію? Так, я його знаю, тому що неодноразово зустрічавшись з куратором центрального апарату, ця людина була присутня на цих зустрічах і приймала безпосередню участь в цих наших співбесідах, розмовах, інструктажах. Тобто я цю людину знав, ну, я не міг навіть собі уявити, що може стати. Тобто в тебе була довіра до цієї людини, вони це прекрасно знали, тому вони саме цю людину використовували для того, щоб ти переступив порог своєї домівки. Розумієш? Так, я не міг навіть собі допустити думку, що може таке статися. Я виходжу за поріг, тут же закриваються двері, достається зброя, достаються наручники, мене одягають наручники, все, ми поїхали. Варіанту щось заперечити, я розумів, немає, не дай Бог. Дитина в квартирі, не дай Бог, якісь рухи лишні, ну, це недопустимо. Ну, ти, я розумів, сказав, що варіанту... в квартирі дитина сама тепер залишається? Двоє дітей в квартирі залишилось. Ти б їм повідомив? На той момент, коли це все відбуло. Прошу? Ти повідомив їм на місці, що ви залишаєте зараз двох дітей без нагляду? Вони коли зателефонували десь за хвилин 40 до того, як вони піднялися, я повідомив, що я знаходжусь вдома з дітьми, будь ласка, піднімайтеся, поспілкуємось. Коли я запросив їх взагалі в себе. Ну, вони не захотіли зайти безпосередньо в квартиру і захотіли поспілкуватися за межами квартири. Тобто, прямо під дверима. Ти їм повідомив, що зараз, якщо ви мене поведете, діти залишаться без нагляду. Ти сказав їм це? Після того, як мене прямо з дому. Боже, дай мені терпіння. Будемо чекати, коли зв'язок налагодиться, і вислухаємо, що Андрій каже. Да. Андрій, ти знову на зв'язку? Так, зараз чути Рустама? Так, зараз чути. Після цього мене вивозять до міста Львова. Тобто відбувається майже на протязі 10 діб. Ситуація наступна. Я в заручниках, я не маю права і можливості ні з ким зв'язатися. Мені погрожують конкретно тим, що мене зараз прям негайно вивозять на кордон з Росією, передають співробітникам ФСБ. Це мені тобі про це відкрито повідомляють. Тобі давали погрози, що віддадуть зараз сепарам, так, або ФСБ, так? Так, так. Я так. Це саме зараз мене потрібно годину. Борисполі. Це саме мені казали. І я ж не розумію, до кого я потрапив. Я думав, що ці поліцейські, значить, ну, продані якісь ФСБ, знаєш? І думаю, ну, зараз мене все, зараз мене перевезуть через цю лінію зіткнення, повезуть. Вони мені погрожували, що вони віддадуть мене сепарам або ФСБ. Тобто вони прекрасно знають, кого вони намагаються зламати. Вони прекрасно знають. Ніколи вони
людині, яку вони підозрюють, що він працює там на якісь росіян або ФСБ, ніколи не будуть загрожувати тим, що ми зараз тебе ФСБ віддамо, розумієте? Вони прекрасно знають, з ким вони мають справу. Вони мають справу з патріотами України. І це є... Це не є державні органи. Це часна лавочка. Я про це повторюю. Звертаюся до всіх людей. Ось вам справу. Я не чув історії цієї людини. Я вам зараз її розставлю. Зараз він розставлю. А ви бачите там, що вони всі вирішили, там, як прокуратура, СБУ, поліція. Вони всі вирішили зробити. Вони використовують. Може, хто там не хоче цього робити, але треба дітей годувати. Так, вони йдуть і продають свою диявол. Це все приватизовані. Це не є державними структурами. Вони не працюють, не підзвітні народу. Вони не працюють на благо народу. Вони працюють лише для приватних заходів. Які поліцюють умови життя, бо зарплатні офіційні, звісно, не вистачає. От і все. І ця історія від вас. Тебе там розводили просто як дитину. Тебе вивели, знали, що ти довіряєш цій людині. Це все відпрацьовано вже давно, вони постійно цим займаються. І я звертаю вашу увагу, що поки ви не почнете займатися цим системно і організовано, ви ніколи їх не переможете. Вони завжди будуть над вами сміятися, вони будуть вас бити, іноді ви їх будете лякати якимись майданами, але потім... Якщо вони програють під час Майдану, вони все це скомпенсують, просто більше для цього треба часу. Вони поступово то, на того розкажуть, який він поганий, на того поклеп возведуть, що він там аферист-злочинець. Той не такий, той не так воював, той не так став. Ще щось, всіх вас задурять, затуркають, ви вже одне одному не довіряєте, а це й головне. Бо щоб ви не вийшли на Майдан, щоб ви не побудували барикади, щоб ви не запалили коктейлі молотова. Тому вони вас розв'язують. І потім те, що вони програли, пішли під час Майдану і програли, вони все те потім затримали знову масову боку. Якщо ви в своєму сенсі, в своєму розумі знайдете то, що треба займатися системним, підпільним, насамперед, бо коли ти йдеш відкрито, в них є всі інструменти. СБУ, поліція, прокуратура, мережа, там цивільна адміністрація. В них є все, щоб зробити з вами все за роботу. Будь ласка, Андрій. Так. Зв'язок трошки переривається, але зараз, здається, більш-менш чути. Після цього на 10-ту добу цих подій мені випадає змога звернути на себе і на цих співробітників СБУ увагу працівників Національної поліції. Склалася ситуація, в якій я звернувся до працівників поліції з проханням доставити нас до райвідділу. Нас зупинили для перевірки документів. Я попросив для того, щоб нас доставили до райвідділу та перевірили нас в райвідділі. Співробітники зрозуміли, що щось не так. Ну, відповідно, вони запрошують нас до райвідділу. Я для себе розумію, що це мій шанс зараз реально цю ситуацію поставити крапку в цей. Ми приїжджаємо до райвідділу, де стоїть куча відеокамер. Ці два кадри просто показують свої посвідчення, поспілкувалися з черговим. Розвертаються, сідають в машину і уїжджають. Мене тут же ці працівники поліції затримують. І під конвоєм відправляють вже до Одеси, де мені знову, так без напрягу, знову міняють міру запобіжного заходу і на підставі того, що я добровільно порушив ці правила чи умови домашнього утримання під домашнім арештом. І цинізм цієї ситуації просто не передати словами, але наразі нам інкримінують як злочини спільні заходи з працівниками СБУ і прокуратури, на які були повністю підтверджені ухвалами, рішеннями, там, процесуальними, внутрішніми документами, де відео, оперативне відео, тобто нас запрошували громадськість безпосередньо на ці заходи, і ми запрошували з собою журналістів,
для того, щоб це все фіксувалося, наша присутність там, як відпрацьовуються ці моменти, вже безпосередньо там виявлення цих, відкриття цих всіх моментів. І вони інкримінують зараз це як злочини. Я для себе так трошки розумію, що якби зараз ці матеріали кримінальної справи і всі рішення суддів, які були винесені в рамках цієї справи, просто попали б в руки такому слідчому, яким він має бути в апріорі, то ці матеріали їхні, це просто їхні зізнання в всіх цих злочинах офіційно, в яких вони порозписувалися. Вони до такого маразму дійшли, це просто не передати. Вони розповідають на суді. Це не маразм, друже, це зухвалість. Вони знають, що вони їх ніхто не зможе покарати. Ну вони так думають. Поки що вони ще так думають. Ріпіска твоя в телефоні. І дивіться, який момент. Мій телефон, чому я про нього згадав, там дуже багато містилось інформації. Тобто там обіг інформації був неймовірний. І там є кожен крок, кожен пошаговий крок наших інструкцій, як ми отримували ці завдання, як воно, ну коротше, там повністю вся комунікація з цими службами була. І коли адвокат каже про це на засідання, каже, ну дайте, будь ласка, той телефон, відкрийте ту інформацію, і ми відразу всі питання відпадуть. Цього не відбувається, там у них якийсь цілий том засекречених матеріалів, вони навіть суді, напевно, їх не показують. Ну, це виходить не те, що за всі рамки там законності чи процедур якихось, це виходить за всі рамки якихось звичайних людських понять. Американських судов. Там людських понять ні в кого нема, це перше. Їх причин, взагалі яких не було. Це все підстава. Це ви десь комусь перебігли дорогу ще задовго до того, як СБУ до вас підійшло. Тому що СБУ чомусь до мене не разу не підійшло і не сказало: Рустам, ти можеш нам допомогти там зібрати в Америці інформацію, в Європі, в АТО ти там їздиш іноді, там може. До мене вони чомусь не підходять, да? Бо вони знають, що нічого не вийде. А до вас підійшли і запропонували співробітництво. Це все була гра. Це все була гра, щоб вас розвести і завести в таку саму ситуацію. Люди кажуть, що треба тебе нас розвали на наших же патріотичних почуттях. Тобто ми не ставили ніяких цілей, ну, собі взагалі. Лайк лохів, хотів сказати по-англійськи і по-українськи. Вас розвели лайк лохів, розумієш? От, вас розвели, і знаючи ваші там почуття і вашу наївність і непідготовленість, вас вони просто маніпулюють, вони граються з людьми, як вони хочуть. Вони граються, це дуже треба проходити серйозну школу, скажімо так, розуміння методів їх роботи і методів, і також їх психіки, бо це люди з хибленою психікою. Вони не бачать вас в людях, вони вас бачать об'єкти, да? І ці об'єкти будь-якою ціною, ні твої діти нікого там не розжалять, ну, жалоби ніякої не буде, ні жінка, ні твоє становище. Це їм взагалі, вони повністю від цього ізолюються ментально, от, і виконують таку роботу. Дивись, я бачу. Да, люди дуже за твоє життя переживають. Дивіться, люди добрі. Так, я хочу сказати, що стосовно цього моменту, що в будь-якому випадку, це перше. По-друге, ховати зараз Андрія Позднякова ми не будемо. Ми просто оголосили про те, ми оголосили, кого ми будемо вважати відповідальним. Це все, що ми на цьому етапі зараз можемо зробити. Якщо з Андрієм щось станеться, звісно, що обов'язково потім знайдемо, не дай Боже, щось там хтось щось буде придумувати, але цей так званий прокурор Одеської області, якщо він думає, що там він такий, як там Труханов, що може себе там армію якусь виставити, армія не зупинить. Маленький об'єкт, що летить з дуже високою швидкістю, армія може не зупинити. Тому я пропоную нікому там не думати якоїсь маячні, а з Андрієм ми не можемо зараз нічого робити, тому що Андрія зараз підписка, правильно? Ти зараз під слідством знаходишся у нас, правильно? Так. В тебе обмеження. В тебе обмежене пересування. І зараз, якщо ти зникнеш, то для них це буде якби вже тема для того, щоб тебе конкретно засадити. Поки що є надія. Я це один момент. Справа в тому, що під час всіх цих подій, коли воно все розпочалось, були постійні погрози родині.
Мене шантажували постійно, тримаючи на бункері, без, ну, без якоїсь інформації, як там дитина, як там рідні. Мені приходили постійно кожного виїзду на слідчі дії, приїздили працівники обласної прокуратури, приїздили люди з обласного управління Служби безпеки України, приїздили з центрального апарату посильні і постійно шантажували родиною. Або ти приймаєш ці умови і ці покази підписуєш, які ми тобі даємо, або будемо змушені прийняти міри і по відношенню твоєї родини. Той період, який я знаходився саме на бункері, один, я не розумів, що відбувається взагалі, я не міг зорієнтуватись в той момент. Мене давили виключно на родину. Це було найстрашніше, що могло бути, напевно, в моєму житті. Вони одразу з'ясували твою слабку точку і почали на неї давити. І тобі в жодному разі не можна ламатися, щоб ти це знав. Бо зламаєшся, я тобі одразу кажу, я бачив людей, які ламаються, зламаєшся, буде ще гірше. Щоб ти знав. Тобто навіть розмови не може бути про те, щоб піти на якісь уступки, або ламатися, або щось визнавати там того, що... Без варіантів, виключно. Це справжня НКВДшна каральна машина в дії. Хто це не розуміє? Пов'язуєте ви вбивство Назарівської з цим ділом? Я думаю, що і Андрій розуміє це, і я це розумію. Рустам, я стосовно цього питання наразі не можу дати коментар. Ну, я можу дати коментар. Я точно знаю, що до Ірини зверталися люди, шукаючи правду, шукаючи захисту легального, скажімо так. І це стало, і Ірина була досить, як це можна сказати, неадекватною, тобто вона не прислухалася, і поради заспокоїтися вона не сприймала, пам'ятаючи свою сестру загиблу, бачучи весь цей безпреділ цих приватизованих державних установ, які не є державними, вони є повністю приватними, приватизованими. І тому Ірина Ноздрівська закінчила своє життя так, як вона його закінчила. Андрій, ти себе, будь ласка, там бережи. І що в тебе зараз там, далі розкажи, що там далі послухає? Ми наразі вчора тільки змінили міру запобіжного заходу і зараз чекаємо, вони там апеляції готують якісь наступні свої кроки. Ми до них, відповідно з адвокатом, з Олександром Миколаївичем Остеренко, ми до них готуємося, тому що цинізм і методи їх ми вже приблизно знаємо. І я хочу ще, раз така можливість є, я хочу ще раз нагадати і прокурору Жученко, і всім всьому тому непотрібу з центрального апарату СБУ про те, що я не відкрив навіть 10% інформації, яка є по факту. І вони це знають. Андрій, я зрозумів. Ну дивись, тобі навіть для захисту свого життя... Для захисту, прервався зв'язок. Да, зараз життя, чути нас тут тобі там? Треба мати... Да, тепер я чую. Ти мене чуєш чи ні, Андрій? Скажи, так чи ні? Так, так. Так, для захисту свого життя тобі треба обов'язково, щоб копії були в надійному місці, десь за кордоном, і щоб ніхто не міг тебе тронути, розумієш? Тому що, я не знаю, ну ти просто, мені здається, що ти трошки собі не віддаєш, якби не розумієш, що відбувається. Зрозуміло? Це щодо цих 10% і всього іншого. Будь ласка, вся інформація... Ні, я все прекрасно розумію, я розумію, що в будь-який момент може статися, але я хочу їм, щоб вони знали про те, що ця інформація вже є і за кордоном, і у ряда людей тут по місцю. І хай знаю, що це моя країна, це моя земля, земля моєї дитини і моїх батьків. І я кроку не переступлю за кордон цієї держави, я буду до останнього свого подиху тут, доти буду стояти у них над головою, доки це свавілля буде відбуватися тут. Хай не надіються, що я десь поїду шукати якогось політичного притулку. Цього не буде. Ось тут я до останнього свого подиху. В мене є плани, коли це все закінчиться, відвідати і Штати, і Європу. У мене є дуже великі плани, тому що я все життя мріяв займатися наукою. Це зовсім інше життя, яке, на жаль, реалізувати в даних умовах, в цьому деградованому, в деградованій системі цінностей, в деградованому державному апараті і всіх органів, які мають відношення безпосередньо до формування цих державних органів.
ми не можемо це отут, на жаль, реалізувати ці всі свої плани. У нас дуже великі і серйозні потужні проекти, є наукові проекти, де ми маємо своє бачення, як це може функціонувати. На жаль, поганий зв'язок. Андрій, я розумію, що ти маєш на увазі, але зараз відновиться зв'язок. Всі ці проекти, для того, щоб їх можна було застосувати, для початку для цього треба побудувати фундацію і нормальний environment, тобто середовище, середовище, де люди мешкають, знаходяться, яке, чуєш мене, да? Я кажу, я зрозумів щодо твоїх проєктів, але не треба намагатися переступити і одразу зробити п'ятий чи сьомий крок. Для початку треба зробити перший крок. Для того, щоб зробити перший крок, запам'ятай, в країні, де така система охорони закону існує, через яку ти зараз пройшов і на собі це відчув, всі ці проекти поки що можна скрутити в трубочку, покласти в тубус якийсь і почекати. Бо поки ми не наведемо, щоб була в країні законність, захист прав людини, однакові можливості, захист будь-якої творчої праці, всі ці проекти, вони нікому не потрібні. Розумієш? І нічого цього не буде. І не треба. Мені дуже не подобається, коли деякі люди, молоді люди, наприклад, фокусуються на тому, щоб щось там далі розбудовувати. Ми не можемо розбудовувати щось далі, поки ми не заклали фундацію і не виставили стіни. Ми не можемо будувати дах, який ще ні на чому не стоїть. Так. Тому так. Я дуже вдячний тобі за твою мужність. І не кожного дня в мене в ефірі, скажімо так, така мужня людина, хоча я намагаюся підбирати людей достойних і мужніх. Ти дуже смілива людина. Твоє життя зараз в небезпеці продовжується, але я сподіваюся, що цим розголосом і попередженням, цим пециглом, ми тебе трошки все ж таки захищаємо. А, скажи якесь слово, бо у вас музика там грає, вона все робить. Прошу, трошки зв'язок переривається. Я тебе приглашаю в стеклянну комнату. Да, там радіо якесь включено, у вас є кафе, воно повністю все забиває. О. І тобі загрожує зараз небезпека, щоб ти розумів. Ти зараз повинен все робити чітко по закону, не вестися ні на яді їхні. Бо це, отой, що приїхав, це справжній агент-провокатор. Як я читав лекцію, людям пояснював, хто такий агент. Агент-провокатор – це насамперед, як правило, співпрацівник поліції або якихось державних органів, який намагається змусити вас порушити закон. І вже, маючи докази цього порушення, тоді ви вже беззахисні перед цією системою. Це був той, що приїжджав до тебе з Києва, з СБУ, працівник, який був там куратором, чи хто він там був. Це справжній провокатор. Справжній, так як це відбувається. О, будемо сподіватися, що адвокати тебе відіб'ють, копії, ти кажеш, всі зроблені, все це зроблено, і це діло будемо доводити до кінця. Повторюю, ця конкретна справа, вона у нас під дуже пильним контролем. Я попереджую усіх, кому там в голову прийде ідея, що ви будете безкарні, будете каратися жорстоко. В очі мені подивіться, ви бачите якийсь жаль чи співчуття в цих очах? Ви там нічого не побачите. Співчуття пропало, коли ви мене в ліс повезли в ловах. Вас будемо карати жорстоко, якщо з позиком щось трапиться. Попереджую, це не загроза, це попередження і обіцянка. Будемо карати жорстоко усіх, хто має будь-яку причастність до цієї справи. Знову зв'язок переривається. Білими нитками. Скажи щось, будь ласка, ця радіо, воно забиває. Ви дуже погану локацію знайшли для того, щоб виходити в ефір. Рустаме, десь зв'язок, напевно, знову переривається. Якщо ви нас чуєте, я хочу подякувати щиро всім людям, які не залишились байдужі. Це насправді дуже велика кількість людей, дуже порядних людей. Так, Андрій нам дякує за цей ефір. Ми дякуємо Андрію. І тепер ресторан не заважає. І я ще раз повторюю. Усі, хто мають будь-яку причетність до цієї справи, не треба думати, що якщо ви клерик суду, ви просто передали бумажку, то у вас
на вас немає ніякої відповідальності. Відповідальність на вас всіх. Ці люди знайшли конкретні докази наркотрафіку і причетності до цього наркотрафіку працівників державних органів України, які використовують державні повноваження, які вони отримали від народу України в своїх приватних цілях з метою власного збагачення, бо там іншої мети не може бути. Тому, якщо держава сама стає злочинцем, значить народ має право отримати контроль над такою державою і розібратися з цими державними посадовцями. Тому я ще раз попереджую, вже не знаю, котрий раз, якщо щось з Андрієм станеться, перше, на кому ми будемо вважати відповідальність за це, і відповідати буде саме таким засобом, що станеться з Андрієм. Поб'ють Андрія, значить цю людину буде побито. Вб'ють Андрія, значить цю людину буде вбито. Це прокурор Одеської області, який там трошки вже біля Труханова і під кришою Порошенка та Медведчука, трошки ви вже там забули. І не треба мені розказувати, яке особливе місце Одеси. Я дуже добре знаю весь ваш андеграунд, дуже добре знаю, чим хто там дихає. І в нас там досить патріотів і засобів, і людей, які здатні підняти та опустити меч покарання. Тому, будь ласка, не заривайтесь, не борзійте. Ця людина повинна залишитися в живих. Спалилися – це ваші проблеми. Це не його проблеми і не його сім'ї проблеми. Якщо ви там щось робили незаконне, це був ваш вибір. Ця людина нічому не винна. Цієї людини, будь ласка, щоб нічого не сталося. І будемо далі дивитися за розвитком цих подій. Також звертаюсь, повторюю і звертаюсь, і цю нагоду використовую для мобілізації сил. Будь ласка, пишіть, звертайтеся, не треба боятися. В нас є захищені канали зв'язку, якщо треба, в нас все є. Ми продовжуємо розбудовувати мережу розвідки. Ті, хто дивився цей ефір, подивилися на цю псевдологіку порохоботів, подивилися на справжні засоби НКВДшні боротьби з вами, будь-яким спротивом, якщо ви піднімете десь голову і скажете, що ви хочете, щоб ми жили по закону, а самі по закону не живете. Якщо ви встанете і таке скажете, то на вас ця каральна машина одразу почне працювати, і ви бачите як. Це все мусора, там нікому не можна довіряти, ні на кого не треба надіятися, на якусь людяність, не придумайте собі маячні. Не треба очікувати, що вони будуть вам співчувати, що вони такі ж люди, як ви. Ні, вони не такі ж люди, як ви. Вони там усі мусора, яких навчили повністю ізолюватися від ваших зойків, вашого розпачу, вашого болі. Вони цього не бачать, не відчувають. Тому ви їх бачите за шоломами, тому ви їх бачите у вигляді працівників СБУ, ви їх бачите у вигляді працівників поліції та державної адміністрації. Та ті люди, як я, ми стоїмо за те, щоб це все знищити. Знищити як явище, якщо треба, то значить, покарати тих, хто дуже сильно намагається це зберегти. Це не те, що потрібно українській нації, це не те, що потрібно народу України. Ця українська держава йде в прірву з такими силовиками, з такими засобами, з таким відношенням, де все поставлено, вся логіка повністю поставлена навпаки. Це будь-яким зовнішнім ворогам тільки на користь. Це те, що відбувається. Тому, будь ласка, пишіть, звертайтеся, фінансова допомога, особиста участь, розвідка, бойові ланки готувати треба, ті, хто меч буде піднімати та опускати правосуддя. Все треба готувати. Зрозуміло, що до нас будуть тепер стучатися багато мусорів, всіх цих мусорів. Система така, що їх всіх буде нейтралізовано, вичислено, нічого в них не вдасться. Бо на їхню НКВДшну систему в нас є ще кращі системи. І хто там каже, що ти там в Америці сидиш і все таке, ми глобальна сила. Я наносив шкалу, призначав деякі, скажімо так, індекси. Для цього я використовував карту світу. Бо ми є глобальна світа. Мені не вистачило карти України, мені не вистачило карти Америки або лише Європи. Ми є глобальна сила, і я був змушений йти і придбати карту світу, щоб поставити позначки, де знаходяться всі наші борці. Зрозуміло, так? Да? Будь ласка, мирним спротивом нічого ви не доб'єтеся. Я вважаю, що якщо ви можете піти на якусь мирну демонстрацію, будь ласка, йдіть. Завжди треба показувати своє
Але це є, як це сказати, ви проводите час просто. А от робити справу, справу будемо робити ми. Новими засобами боротьби, новими методами боротьби, більш ефективними. Але для цього нам треба мобілізуватися. Будь ласка, не сидіть, не жуйте попкорн і не чекайте, коли хтось за вас це зробить. Дякую за увагу.